Доброго вечора. Стрімчик по Overwatch 2. Маю надію, що сьогодні я зберу, так сказати, паті із 3 людей. Я, Андрюха, Френд і Льоха, Френд. Тому от вчора намагалися теж паті зібрати з 3 людей, але один, так сказати, не був. Це був Андрюха. Ну і що? Тільки що з ним розмовляли, тому маю надію, що через певний час він звільниться та буде. Ще Льоха десь вештається, тому він повинен скоро бути. Приємного перегляду! Тут ще якийсь режим додавали, музикальну битву. Зараз спробуємо. Що це за тема? Вы прибываете на Илис. От смерти не сбежать. Ну же, Снежок, им нужна наша помощь. Популярное шоу. Музыкальное шоу. Гарнюні. Будьте начеку. Никогда не знаешь, чего же. Непокорные, опасные, дерзкая дива. Ух ти, який скінчик. Дома. Один. Да начнется битва. Кто пойдет на концерт? Сейчас узнаем. Я ничто не пройдет. Спасибо. Кто на меня? Так, поки що 6 балів на нашій стороні. Давай сюди. А, там Б вже. Двигатели. Здать, що здать? А, здать сюди. А, пизди. Ну ладно. Где-то появился новый билет на автомат. Кто доберется до него первым? А він поближе до нашої бази, якщо не помиляюсь. А, тобто, їбать, а нашу базу ще й переносять? Чи що? Чи я щось не поняв? Передний барьер активирован. Ай-яй-яй. Баки под угрозой. Если не можете отобрать билеты. Да, мабуть.
А, так, то есть ще й різні точки прийому білетів? Нічого себе, нічого. Новый попался, мать! Гоняю снаряды! Добре, добре граємо. Запускаю защитную рубашечку! Ага. Пау. Летим. Попробуй-ка за ней пытаться! Сила снова в строю! Бля, чуть, ну от трошки залишилось, я би сняв. Мне пора! Хе-хе. Так, пішли, пішли. Для виграшу 20... А, точно. Начинаю запуск! Опа. Новый рекорд! Хер ти втечеш, бля. Не пиздець. Ни единого шанса! Це, як я поняв, босс, да? Вызываю крупную артиллерию! Нет, призывали! Ебать, боссик, конечно, мощный. Оу. Мне пора, это для меня! Так, а что у нас тут? А? У меня есть пачка билетов. Принесите мне вайски, и они станут вашими. Скоро объект откроется. То відкриється. А, ну да, нам, в принципі, залишилось. Да, у них ліває матч. Я тебя порвала! Чудово. Мне не поддаешь? Ё-моё! Устроен. А, вон треба здати. Все, лечу. Включаю двигатель! Зараз ми виграємо. Сосать, їбать. Здесь! Передний барьер активирован! Здесь! Подлечилась! Через меня ничто не пройдет! Догоняйте! Высаживаю! Намагаюсь триматися максимально. Опа. Вийти нахрен. Тепер ти вгадала, Киська. Запускаю защитную рубашечку! Ух, разъем пошел мощный. Гоняю снаряды! Есть! Ключ мой! Уронила! Уху!
Це був виграш. Причому настільки ізі, що пиздець. Посмотрим, какой момент понравился нашим зрителям больше всего. Наша Трейсі. Вау. Мгм. Мгм. До хрена там всього. Выдвигаемся в Параисо. Вместе мы их сокрушим. Ну, ты здесь. Так. Я тут, так. Я думав, тобі позвонили, то ти й вийшов. Я думал, ты не хочешь не вовер. Так я ж, алло, я ж в овері. Я ж тебе і кликав, щоб скоро в 21 готов жопку казав. Ну. Я думал, ты не хочешь, це вовер масло. Да, смазуйся, щоб погулять пойти. Да, блин, так редко. Чого ти мені? Сейчас скачаем. Короче, піде він тебе. Качать то не проблема. Вона овер хоче? Да. Там надо системные характеристики глянуть. А там ты шел. У меня с трудом идет, там вряд ли пойдет. Ну, если на... Так, слухай, та на яких? На середніх? Да, блин, Костик, там если... Ну, короче, хотите, пробуйте, но я думаю, что не пойдет. Ну, попробовать ніхто не мешает. Я так думаю, что нет. Я же пытаюсь, короче, в этой игре съебаться с Арстона. Я никак не могу. Меня, короче, пиздят и обратно в клетку садят. Я же пытаюсь якось по-скрытному, короче, все равно не пиздят. Залітає.
Все-таки ти хочеш овердроч? Ти диви, як не хоче, пиздець. Блин, этой игрой так себя настроил, тебе сразу не От погуляєш потім. перед- Когда потом? Через неделю еще, блядь. Ну, слухай, ти ж дома ночуєш, от і все. Ти вчора не виділив время. Давай, давай, наверстуй. Ух ти, музика в менюшки прикольна. О, де музику діли? Врубай музло. Я, кстати, в цей режим зіграв, прикольний. Что там за режим? Просто надо музыкой переписываться. Да-да-да. Там, короче, ми їх на ізі роз'їбали. Ну ладно. Так вот завтра выходные ебошить, что не в себя, потом еще воскресенье ебошить. Да. Кстати, можешь чё понять. ты в Альбион не заходишь? Там уже это, Ванек стики намаслал. Что в ахуе будешь. Там же и острова Я подорожали. что залил в срак. Ебать ты молодец. А чё? И да не знаю, мы ж Альбион забили. Кто вот ты решил, что забили? Ну... Ну, не знаю, не знаю. Так а что вы там закинули, я не закинул, мы там не... Ніхто Я нічого не тільки закидував. там Це я ізредка заходжу, а Ваньок там частенько бува. Я там люблю собирательство, чтобы вместе бегали, собирали. Ты любишь подземелья, подземелья я не очень люблю, особенно у тебя эти мелкие, они вообще не интересны. Там Та лучше, я что уже ли. тоже заебался по ним бегать. Поэтому я хожу чисто мобиков сверху ебашу и собираю трохи. Ну, вообще куда конечно. Как чисто подземелья, у тебя еще легкие подземелья, которые можно... Не, в есть же, одну конечно, такие подземелья, в яких шмотки випадають, там 7-го тира, 5-го. Це да, ладно. Там же можно лететь. В таких подземельях можно отлететь и все проебать. Те в этом, как в Расте, как в Арке. Я не люблю игры, где можно все проебать, чтобы ты копил месяцами. Проебать все за один раз. Кому там може Ти йому кажеш за соло данж, він такий, там можна проїбати шмотки. Так это ты говоришь 7 тир, 7 локации, это ПВП локации, там сдохнуть. Так я ж не казав, які шмотки випадають там. Я казав, що 7-го тіра випадають шмотки. Там руни 7-го тіра, риба 7-го тіра може випадати. Это с маленьким шансом, а с более большим шансом надо идти в локации, которые этот, где смерть есть, понял? Угу. Это там, не знаю, даже там отхерачат на задроты только так. Некоторые живут прямо в этой игре. Так, у меня Альбион пошел обновляться. Сколько Альбион? Не пише, сколько надо обновить. И Overwatch 2 гига обновы есть. На скорость слабенько. Зай. Что у нас по интернету? Надо глянуть, что у нас по интернету. Сейчас пока Overwatch еще пока обновится. Окей, Стар лег, заебись. Я не знаю, котики скачаю, чи я. Сейчас 6 кейстаром я не могу проверить, чи есть там это. Чи есть там интернет, чи проплачено, чи не проплачено. Ну нема, так нема. Окей, уговорив, все, йди гуляй. Так оно сейчас обновляется, просто это будет долго. Пишет 20 минут будет обновляться. Если ты не против 20 минут подождать, Угу. то можно и 20 минут подождать. Против 20 минут подождать. Прибываете в Малиненко. У меня бомб на всех хватит! Подержи-ка это! Сейчас Костик пополнит. Возьму.
Может, это скорость расступиться. Вы вышли вперед. Ах ты срочник. Я не убегаю. Не могу дождаться. Подлетелся, побежал. Ну и бросок! Тряхнем стариной, дружище! Ой, не благодарите, пощекочем их пятки. Лидерство потеряно. Раз вовремя! Що таке? Уже зараз не Водиться без друга. Ну задроть, Боря. Давай. Щось я Костіка не чую, ні? Чуєш? Зайчик, я Костіка не чую. В тебе вспишка сработала. Ти пароль. Вы вышли вперед. Ульо. Уля, Живым не дамся! чутно. Чутно. Я сьогодні вместо Андрія. Лидерство потеряно. Я понял. Какое коварство! Він не захотів скачати мені Overwatch. Понял. Де? Надо буде О, як-небудь в до мене тебе ж- підлетіти і посмотреть, що там да як, може і скачаю. Ну да. О, в мене щось загружається. Я не знаю, обновилось воно чи ні, але щось загружається. А, ну если ты подлетаешь, тоді сейчас виходжу. Запускайся. Окей, поки загружається, я води поп'ю. Угу. Вот так називається Андрюха гулять прийшов. Так, я бачу іконку іспитання і безплатні награди. Що мені далі? Продовжить? Чуєш? Я тут. Кажу я, та що мені продовжить? Окей.
Ага, що тут играть, да, нажимать? Окей, что тут? Не рейтинговая игра, соревнования, игры, задания. Давай, жду. Зайчик, от як установиш мені Overwatch, я не буду тебе задрачувати. Я проси... Він не хотів, я просила його установити мені. Він каже, установи Steam, установи Overwatch. Я кажу, скачай, він не хоче. Я ж просто не розбираюсь, де з якого сайту скачати. Да. Що? А, господи, у мене ці по Бінателлу, блін, вони брали. О, я появилась в игре. Я появилась. Все равно я появилась в игре. Я появилась в игре. Ти мені через этот, через Anydesk, чи як його там правильно этот, установиш? Супер. Мой долг зовет. Я понял. А, сука, замочив. Ні. А що нам для реєстрації в Стімі надо? Вышли вперед. А, блядь, у мене їх 2 чи 3 штуки. У мене їх 2 чи 3 штуки. Лидерство потеряно. Ну, окей. Хуйо знає, де ми шаримося. Десь топаємо по якихось коридорах топаємо, по лесенках. Поражение меня не сломит. Та трошки щось десь. Десь щось хтось стріляє. Я нікого не можу Ошибки знайти. неизбежны на пути к победе. Що таке? Ну, либо я заблудилась, либо я реально нікого знайти не можу. А я тебе ні. Ти де? Яка? Хтось з криші впав. Хтось реально впав з криші. Хто? Мой долг зовет. А? Блядь. Яка щука мене грохнула. В этом, коли я скачаю? Жалька, ну ладно. Маслать. Вы прибываете к башне Лидзя. Я объясню потом, де этот, де ці іспитання написані. Выберите героя. Хорошо. Китай, башня Лидзя. Де там моя любима мадмуазель? Пора спасать мир. Я в игре. Мерфи доставляет
Що ти пушкою розмахуєш? Главное правильно ее кормить и чесать пузико. Что, Поняв? хочешь приютить питомца? Чесать пузика. Що то ти? Жопу постріляю. Ой, страшно пиздець. А нефиг своей жопой крутить. Полный вперед! Итак, начнем. А, выскочила быстро. Добрий вечір, до побачення, їбать. Мені ще нравиться друга чувіха, в якої можна включити типа лазерний прицел. Лазерний прицел. Авнер, актив. Ну, не І лазерний. а телепорти в неї. Да. Ну, не Це лазерний прицел. просто. темнокожа чувіха, вона вверху. Та ні, якась голуба вроді. Та я ж поняв. А не то голуба якась. Голубая луна. Я не помню, якась голуба інопланетянка. А я ж поняв. Барьер активирован. Лодки под угрозой. Наш маловато. Берегите! Тебе Сука. завалили. Та, блядь, заїбали. Єбашим пиздець, конечно. Нічого, я і безсмертний, йопта. Я еще могу сражаться. Де-то ближе к 10 Льоха подійде. Який Льоха? Друг мій з Канатопа. Ну то він не сам з Канатопа, а этот. З яким я учився і в Бусі, і в Канатопі. Здохні, тварь. Каю почти штурмовщиков. Ни единого шанса. Ти, блядь, сонце взошло, сука. Іди сюди, блядь. А вона й проїбала походу ульту. Сука, блядь, мене ззаді ти чувирло прострелив, походу. Чи спереді та чувирло. Та вона взошло. могла, вона могла. Та хуй його знає хто. Спадла. Ух ти ж, бля. Это... Бля. Киллер у нас, конечно, так себе. Не стой на Блядь. месте, это такие Та я не персонажи. стою на місці, блядь, я не встигла викупити, що передо мною підарас вискочив. Осуждаю за такие слова. Стартую. А? Осуждаю такие слова. А я ні. А я на стримчике, бля. Ти слухай. Та Ти там, пиздець, сука, їбать мене быстро виносять. Півіщець. Блядь, сука, винесеш. От підараси. Чого? Зайчик, чого ти розстроєний? Ну я щас трошки позадрочу. Ну, зай. Один. Я просила, мені просто установи і грай. Андрюха, пока что запусти этот ноут и Анидеск постав. Костик, попробуйте, может, водой пошел. Шо? Куда я пошел? Він каже, я там Most Wanted не пішов, а ти хочеш Overwatch. Так там же ж надо для Masvant это DirectX вообще-то поставить для видях. Если что, так на секундочку. Выключить и включить. Пробовал? Раньше ж Masvant отмаслався. 3, 2, 1. Побачим. Второй раунд. Ёбаный в рот. Да, блядь, на мене ще й обіжається не за що. Не обижайте, зайчик. Такой так. Сука, де аптечка? Лови здорово. аптечку. Я поймала. Авнер, актив. Як це наче? Та пиздець, ви чого нахуй? Там та фара зверху їбаше.
Де там, блядь, ця підараска, сука? А от ти, блядь, іди сюди. Зламай їх, хай впаде і все, і добрий вечір. Коза, блядь. Иди сюда, сука. Сдохни. Та єбать ту Люсю. Ого. А, понятно. Если я тут бачу аптечку. Ебалась такой темой танком будет, блядь, вообще пиздец. Сука! Вот пидорас. Чи пидораска. Та пиздец. Вот, сука, там перестрелка, блядь. Иди, сука, сюда, Тебе блядь, наш- пидорас, на- кусок. Я тебя, На- сука, застрелю, блядь. В тебе на левом шифте этот... Где это, яд кидается. Де, блядь, та хуйня? Та пизде... Я ебу. Оце нам шатають трубомощно. Сука! Там, блядь, уже діва 30 кілов нахуярила. Пиздец. Ага. Вот пидорасы, блядь. Иди, сука, сюда, блядь. Сука, пидорасы. Где там? Ты хуя Стоять, нема. нахуй. Где, блядь, аптечка, сука? Иди сюда, сука. Там, блядь, сверху аптечка, надо было снять давно ще. Да, блядь, здесь тут... О, я Сверху нашла була. аптечку. Да вот, блядь, Та я ти не нашла. поняла, там стояла станція, яка хіліла їх на этому, на базі. Сука, не бачу підарасів. Де підараси? Та вон, бачиш? Костіка бачу. Підарасів. Ух, Да, сука. да, да, добрий вечір, Фара сказала. иди сюда. Андон. О-о-о! Яка, сука, мене взорвала? А це був танчик, бастіон. Ах ти ж, блядь. Та піздець. Андон, блядь. Еще увидимся. Ми проїбали цю карту. А в мене майже Пиздец. ульта зарядилась. Нам треба Иди, сука, утримувати. сюда, блядь, утримувати танчик точку. ёбаный. Це Сука. пососай, куди сай, блядь. Зайчик, останови меня. Хуярим всі, блядь. Ну так скачай мені той ёбаний лес. Чого ти на мене душся? Де, сука, підараси водяться? Ну, блядь. Ми проїбали карту. Блядь. А, і не то. Їбать, не то карту. І ту карту ми проїбали катку. Лучший момент. Пиздец. Це якраз тебе чисто винесли, як лучший момент. Мене? Угу, першу. Ладно, сейчас еще одну катку сыграем, я установлю себе анидеск, Угу. и ты мне... Ну, Савич, ты тоже позадротить хочешь. Да. Я сама, ладно, окей, разберусь. Сейчас после видео, которое будет купить, Хорошо, у мене є 45 минут. Потом я піду в душ, А в после те время скачається мені яка-небудь ігрушка. Ладно, попробуємо цю. Ай. М, У неї на шифті ускорення. наконец-то У цій?
Да. Ага. Там Благодар. трижды там можно юзнуть. І там. Блядь, десь сука долбойоба проїбала, сука. Ахаха, це я тебе пізжу. Вы вышли вперед. Ах ти гандона, кусок. Не-не-не, я пока целенький. Ух ти, я оцю штуку можу робити, ніхуя собі. Да, де підараси? Я не А бачу я підараси. щось не поняв, що це за. Єбать. Не поняв. Я підарасов не бачу. А тут нема підарасів. Сука, Костік, ти підарас. Я знаю, що це ти, сука. Я не підарас. Я Костік. Ти підарас. Ну і куди ти смилась? А хуй його знаю, кудись попиздила. Та я бачу. Ах ти. Какая Сука. наивная. От Костик, меня блядь. никто не скроется. А ну давай. Бачу всіх. Ти в пизду, блядь. О, що це за зелена штука? Клас. Це типа подпригувати можна. Можна попригати. Я догадуюсь, де ти Да. є. О, Ех, блядь, Костік. ех. Это... Ах ти ж падла. Блядь, Прийшов підарас, нам дуель сломав. спортив всю ігру. Знаєш, що я думаю, якщо ти реально піде овер, то ми будемо тренуватися 1 на 1 спочатку, а тоді вже будеш їбашитися. Та Ну я та, так та, їбашу. та, якщо я тебе спочатку понавздричую до хуя раз, а потім можна буде гуляти. Та я то розберусь, мені просто скажіть, як я установити. А ти, слухай, я тобі все зроблю, установи Анідеск, все. Головне, щоб Зайчик, те ти по железу все зробив нормально аккаунт. було. Я тобі аккаунт в стімі создам. Так не парся. Приходи с работы, любой Само хочет. по себе Приезжай награда. Ти тільки Анідеск зараз постав, я можу хоч зараз паралельно запускати його і робити все. Та, Всех блядь, затянет Андрій їсть, моя а я в ігрі. Да потім поставиш. Не парся. Ладно, сейчас у Андрея видео закончится, він буде з тобою задротить. Я установлю себе Анідеск, ти мені установиш Steam і Overwatch. Да. О, якийсь підарас появився. Кто бы доверил тебе ребенка? Красний підарас. Застрелить хочу. Ти мене де таких охуєнних блядь? Тут уже бомбу Так. подкинула это. Що? Так, погнали. Сука. Твоя судьба станет моей. Блядь, вона часто перезаряджається, мені вона не нравиться. Та й не так часто перезаряджається, моя любима. Да бля. Я тут Сука, я тут уже 640 урона нахуяра, а ви ще спите. Ребята, ебашим, да. Ща тебя подхилить надо. А ты капсулу ебанул. Ты никогда не победишь. Надо танка. Сука, якийсь за підарас мене замітив. Ну, Саблами. заметил же. Замітив, сука, блядь. Нахуя він мене замітив? Долбойоб, блядь. Не остается. О, Нахуя, блядь. убийство. нам Палить надо це точно. сопровождать. Сосать. Понял. Це этот робот. Восстанавливаю твой Да? Хто, ти про що? Чи- Ні, це не робот, це тачка. Ну, я якраз хотіла уточнити, робот чи тачка. Бля, ловушки. Та пошел ти, добийте його. А, ладно, все, вже не вийде. Великие умы всегда преследуют. Здохни, мразь. Ти не стой там на місці. Ну ладно. Да я не стою. Я только пыталась ебаться, сука, пидор. Кусок появился. Там снайперша, якщо що, їбаша. Да похуй.
Головне вичислити цю, сука, снайпершу, блядь. Воплощенное страдание. Щоб вона, сука, скибалась нахуй. Где-то, сука, долбоёба кусок. Машину бачу, долбоёбов не бачу. Де, сука, долбоёби? Да ось, блядь, бігають, алло. Якийсь, блядь, сука, долбоёб в мене стріляв. Да ракета носится, ну, ты. Іди, Бля, сука, я сдох. сюда. На левом шифте там же ж яд кидається, коли нацелена на этот. Да? Да, Серйозно? да, я ж тобі казав в прошлій катки. Начнем заново. Так ти мені казав про другу. Ти казав, що вона ускоряється. І я в прошлое це сьогодні, алло. Твоя смерть. Сьогодні я третю катку я з тобою граю. Ну, а я тобі ось катку назад казав. Ах ти Ти ж падла. казав про ускорення. Та ні, сьогодні я тобі казав за те, що на левом шифті можна яд кинути. Ти, Ні, мабуть... ти мені казав про ускорення, Ні, я не сьогодні, пам'ятаю. сьогодні я тобі казав. Мне уже доводилось. За ускорення ти хер зна коли казав ще. Так Знаєш, що, я тоді прозівала. ну все може бути. Сука, могу взломать. Такого, що я здох. А чуєш, я хотіла спросити про взлом. Типа, надо на близко к персонажу подходить, чи як? А про ульту імеєш? Да, вообще близько, да. І як Близько там на. взламувати, напомни мені Коли ти координації. праву кнопку зажимаєш і націляєшся на противника, це все время. Нет непреодолимых препятствий. Да? Да, Він тоді взламується, да? да. А вроді ще якась кнопка, ти казав, можна А взламати. є, коли в тебе накаплюється ульта, ти в окруженні Якраз. себе можеш. Вокруг себе можеш. Якраз, блядь, не вбили, сука. От якраз у мене накопилась ця хуйня. К'юшка, да, вона? Да, чи да, що да. там? Но це іменно коли ти вокруг этих. Вокруг окруженных Если я- врагами. То есть, если я сейчас зайду в эпицентр врагов и нажму Да, плюшку, да, вони взломают, да, да? да. А, ну там мы сейчас рискнем. Плюшка. Мене грохнули, ну. Ульту сняли. Ну, а ні, ти Серйозно? взламала все-таки. Да? Да. Ну, моя жертва не напрасна. Да, только ненадолго цей взлом сработал. А ну, Снежок, ебаш, ебаш, ну-ка, ебаш. Нет, Снежок муслая, конечно. От вона, сука. Великий Баун умы трипл всегда кіл, це лучший момент буде. У неї. Не стой на місці, бо зараз навтикаєшся. Я не стою, блядь. Я пыталась поцелить там в ту хуйню. Блядь, сука, на пролом пошла. Та я бачу. Ну а почему бы и нет? А що shift робить? Ядки, да. Ну только ж надо направиться на врага сначала. Ну я проверила хотя бы. У мене, блядь, ногти мешають, сука. Ха-ха. дается лишь Первый раз в жизни, блядь, ногти мешають. Оп. А ну, де це, сука? тебе не скрыться от меня. Сейчас зайдем наверх. Де я бачу сук? Я бачу сук! Блядь. Один удар и меня нет. Ножики. Бальзам для души человеческой. Ну, а тут, если на гору зайти, що я побачу? Нам надо сопровождать тачку. Я знаю, я просто нашла якийсь вход-виход. Блядь, я не бачу де тачка. Потому що ти, мабуть, назад пошла вообще, там на спаун, блядь. А, все, Ой, бачу. зна куди і вс'їбалась назад. Воплощенное страдание. Все, я бачу. Все. Осталось знайти вход. Тебя ждет обновление. Якісь тропинки. Блядь. Попробуй я. О, підарасів бачу. Бачу підарасів. Ай. Щель. Эволюция. Осталось одна полное минута. страдание.
Здохнем. Блядь, якась хуйня мешає. Золоток для жаждущих. Та не тікай, дай я тебе хоча б похилю. Я аптечку шукаю. Я аптечка на ножках. Ага, рядом будь Да. просто. Благодарствую. Там, блядь, сука, бомба була. Та єбануться. Блядь, Ти я щас тільки здохнеш. вийшов. Я бачу. Зато я знайшла вход. Галя, ти щас умреш. Я вход знайшла ззаді їх спини. Де це, сука? Прими мою помощь. Ой, не туди пішов. Тут десь обход должен бути, блядь. У меня в руках. Та вони там на базі тусуються. А, все, бачу, де вони, сука, но я до них не доберусь. А, Ти ні, зараз тут туди мало. полізеш і отсос... Ну ти поняла. Пойдуть в пизду, блядь. Ну же, не закрывайте глаза. Благодарствую, хто там мене підлічив. Да це ж я тебе питаюсь як-небудь дать не здохнуть. Сука, мені дверь помішала. Ну, так дохуя я не хілю. Что на это? Так дохуя я не хілю. Ай, блядь, ловушка. Блядь, я на гранату наступила перед цим. А, Сука, я забула, що гранати можуть розбрасувати. Я ж сама дівка, яка інопланетянка розбрасує. угу. Пиздець. Так, десь. О! Я ебу нас пиздарез. Сука! Ой, блядь, сука, в дверки врізалась. Я там, блядь, хуйня. там. Проеб, походу. 20 секунд осталось довести його до конца. А ми почти на базі. Теперь Сука, блядь, хотіла їх взламати, сука, вони мене грохнули, підарас. Ти не всегда на взлом орієнтируйся. М? Не всегда взлом удається. Та просто я побачила, що в мене загрузилось. І я їбу. Все таки. Моя ульта пошла нахуй. Сука. Де я? А, все, бачу, де я. Сука. А чё поражение, если мы его больше всего пути довели, думаешь? А ми ж до конца не довели. Ти чуєш, вони вообще ніхуя ні разу не вели. Так це ж не рейтинг. Я включив. Ми в обичну быстро зайшли. Боїшся, що я похерю Андрею рейтинг? Ой, я ніхуя не боюсь. Кстати, тобі ж в рейтингових теж надо буде намаслать там 50 вроде бы побед, щоб в рейтинг випасти. Ну, играть в рейтинговый. Мгм. Так що поки ти будеш Ну. ту чувіху відкривати, скорее всего, що ти якраз і рейтинг відкриєш заодно. А, погоди, Мгм. ти ще будеш гулять? Да, в Андрея ще відео грає. Тоді рейтинг запущу. Давай. Поки що розминка. Це єдинственна ігра, яка мені не надоїла за пару днів. Ти ба. Угу. Така приходить з роботи, поки Андрюхи нема дома, їбаше йому там цілий бойовий пропуск. О, а що це? Що це? Це учебний Що це полігон. різкий? Ні, я поняла, що це учебний полігон. А О, що? там якась хуйнюшка є. Да ні, там просто стрілочка не впала. Там є якась хуйнюшка, яка літає. Де хуйнюшка? А, от хуйнюшка. Я знайшов хуйнюшку. Блядь, ёбані двері. Отут от стрілка з чоловічком. Це типа на неї, да? Ніхуя не понял.
А, це типа вибір этого персонажа. Отут, а оце? Щоб отут чоловічок стояв. Ага. Хоча воно толком ніхуя не дає. Да, полигон не интересный, потому что ты стоишь, и они, сука, не отстреливаются. Ну тут є некоторі перси, на яких треба буде виповняти испытания, якщо що. А тоді вже тільки маслать у ті бої. Да нет, так просто не интересно. Серийки убийств, блядь. Вони не отстреливаются, так не интересно. Так стоишь, блядь, и, сука, стреляешь. А ти не Вони стой, ніхуя ти бігай, питайся попадати на літу. Тренуй Отак попадати. імеється в виду. А я не бачу просто, де ти там шмаляєш, зараз бігу. Та возле Ну типа робота, дивись, блядь. ось, бач, я бігаю, я не стою на місці. Типа качай попадання, целься в основном в бошку. В бошку больше урон. Параллельно используя эти скиллы. Shift пробуй сейчас левый. Побачишь, як действує яд. А ну. Дай. Куди вона пригає? Та це ж я її притягнув. Ну, не стой на місці, шмаляй. Ау. А я shift клацаю. А, бачу, то яд действує. І коли підсвічується этим... Ну, блядь, ладно. Так не интересно. Ой, стой. Блядь, я хотіла взлом зробити. Хотіла побачити, як він працює. Вы прибываете в Нумбас. А чо Джемон? Чи Демон? Чи Лимон. хто? Лимон? Так там Дже. А ти соєдини единичку і ту буковку. На що Джо. похоже? Ні, На Джо. не читай букву. Зачем? Я и так знаю о твоих похождениях. Ох, Двері відкрити, відкрити двері. А що тут треба робити? захватить тачку і провести її. Опять? Ну, да. Тільки це вже друга і на рейтинг. Тобто ми ведемо Хули ти і в мене вони перед потім мордою ведуть. вискочив і хайкнув? А? Хули ти у мене перед мордою вискочив і хайкнув? 5, Е, 3, Привет. 2, Ну, привет. атака началась. погнали і бачу. Оця тачка, ні? Ні, он там. Там уже накидують, походу. А, підараси появились. Ага. Іди, сука, сюди. Я вас Я в ловушки, їбать. Блядь, я вообще на пролом, сука, їбаш. Безсмертно чи що? Ти у нас... Да, Ти не танк. а я танком буду. Так бери танка і їбаш. Привіт, Льоха. А сука, блядь, танком не интересно. Интереснее там. На пролом. Знакомься, Льоха, це Руся, моя лучша подружка. Приятно познакомиться. Сейчас вона гуляє на Андрюхином профілі. Приятно. Но потом, если їй піде овердрочь, Сука, иди сюда, блядь, пидорас. если їй піде овердрочь, будемо всі чотирьом гуляти, або втроєм. Я ж хз, Андрюха, як ти Як скажеш? ти Що? Алло, Льоха, ти відпадаєш. Як ім'я? Руся, Руслана. Як ім'я? Руслана Батьковна Ага. тут, на связи. Приятно познакомиться. Друг, забуду ім'я, не обижайся. Ну, что? Я привыкла, что мое имя забывают, так что я не обижаюсь. Не, ну Я типа ці- новое имя, не так часто з новими іменами. Не, мое имя просто часто забывают. Я привыкла. Та все, ти зараз здохнеш, там снайпер ще зверху. Кто, я чи Леха? Льоха не Бо я може вже зайти здох. зараз. Льоха зараз не може зайти, поки ми гуляємо. Потому что я на пролом иду, как всегда. Привет. Сейчас я догуляю, я с вами буду. Угу.
Ей Сомбра Да, нравится, тебе понял? сколько осталось времени? Чувиха яка взламує. А, понял. Я и, кстати, Сука! тоже хотел бы ответить. Я прям, блядь, в эпицентре, сука. Потому Вот что ты пидор. молодец, Сейчас. нахуй. Тренировочную комнату не приду, пока вы там гоняете. Ну, у нас тут только мы пока что начали. У нас тут же ж две стороны должны ебануться. Бля, якийсь підарас обнаружив, ну ладно, похуй. Блядь, де підараси? Де ті підараси? Вот они, сука. Иди сюда, бля. Я найду. Ай, сука. Осторожно. Больше. Кажеш, танк попробую. А що там танк робить? Я А, предлагаю что-то там разные может делать. Ай, блядь. Ой, якийсь оператор. Це не О, танк, це дамагер. Танки слева, хілери справа, атака з центра. да я ж не сам время это взяла. снова. Правда, хуёво стреляет, блядь. Осталась Да. 1 минута. Не нравится мне. Мне больше нравится атака як з пулемета, блядь. Тоді вибирай слева, там девочка, танк есть. Ух ты, блядь, а что за черный махин? Так это телепортировалась. Серьезно, у него только телепортация есть? Да. Я шибу. Не, мне Это интересно, пиздец. слышишь, нет? Моя девочка мне нравится больше. Осталось 30 секунд. Мне моя девочка нравится больше. Ой, шесть. Ладно, давайте девочку, потом Ебать, разберемся. мы проебываем конкретно. Я шибу. Мы нихуя даже не сдвинулись с места. А, моя ще й лагать начала. Хотела назад, тут, сука, воно мене, блядь, вперед перекинуло. Ніколи реально не думала, що скажу, але мені, сука, мешають мої ногті. А что, прям таки здоровье? А? Прям таки здоровье ногти? Счет Да. 0. Прям як в длину в палець? Смена. Ну, не знаю, десь примерно сантиметр, ну, буде. А, ну да, це здоров'я, таке ми і вбити. Мгм. Герой. Це для самозащити. Да-да. Самозащита це ж це слишком. Та ні, ти знаєш, які вони острі після того, як їх зробиш. Це зараз вони трошки затупилися. А так, маргала виколоть можна. Ну, буду знати. Та ми ж з тобою ні разу не бачились. А вдруг так. Леха, да ты ж боишься приехать в Сумы, о чем речь? А вдруг сейчас на цей. Вот если б приехал, я бы мог бы вас свести на выходных. Хуйня вопрос вообще. Я машинку знайшла. Так мы ее защищаем теперь. Що за нумбані, блядь? Мені хватило Hyundai Кааю. Чи як його там, блядь? Ка-А. Ка. Блядь, не помню, сьогодні вспоминався той Hyundai. Вони придумають, сука, названня. 4, 3, Так, отходим. 2, 1. Начинается атака. Защищайте объект. Бачу машин. Бачу де. Підарасу не бачу. Де підараси? А, підараси. Капкан сработал. Підараси, я Тихо нашла ты. підараси. Слишком дохуя! У них взломщица есть. То, за яку ты играешь. Та я поняла. Она ебет. А, все, ты... Та вона мене колись якоїсь закатки взламувала. Це, напевно, без тебе було. Опа, а ты что, сама играл? Були діньки. Да ты что, не... представь, Леха. Ти на роботі пройобувався. Леха, представь. Що? Так-то не так часто грає Руся, а тут ахуяк і овердрот залетів їй. Коли вона раз вирішила замість Андрюхи погулять. Так, блядь, це єдина гра, яка мені не надоїла за пару днів. Сука, де цей підарас?
Ну не знаю, вона в мене зараз більше підбільшується ігра, чим іграти можна. У мене А для що-то... мене це А в мене що-то Хороший. фрізи, блядь. Бо в мене трошки цей. Що? тут хоч люди не тормознуті, блядь. Да. Наверно. Ну може я тормознута, ну знаєш, тут, по крайней мере, ніхто до голубей не доюбується. На, Поражение. мем, тепер все. Та, блядь, ну реально, сидиш собі спокійно їсти, мужик, блядь, іде, хули ти сидиш, типа, на проході, блядь. Пстец. Лучший момент матча. Новий уровень Сьогодні репутації. У мене троєчка. Ху-ху. Поздравляю. Я не знаю, де дивиться. Мене ще й похвалили. Ну що, Андрюха? Ой, Льоха, заходь. Ой. Щас. Тю. Ти ну, Я ща води поп'ю, Щас, секунду. происходит, пока не экран. Я случайно вийшов з ігри. пиздец, Льох. Добавишь этот твій аккаунт у друзья, чи що? Який аккаунт? Хотя ні, пока не надо. Блін, я оце думаю, Андрію обіцяла сьогодні, як заправка закончиться, бросить курить, я думаю, быстрее этот, вона з тою ігрою быстрее закончиться, чим надо. Слухай, если б ты захотел, уже давно бросила. Коли ты кому-то что-то обещаешь, не обязательно ты выполняешь. У мене просто є така хуйня, чим більше мені кажуть бросай, тим більше я не хочу. Ага. Понімаю. Таке ж саме. Ні, хоча сьогодні сиділа цілий день, то есть тільки подумаю про курення, мене сразу тошнить тягне. О, оце вже хороший признак. Мабуть, переізбиток нікотина в організмі. Може. Я он сьогодні що-то ішов на роботу, мимо чувіха, это одноразка і дихнула, я такий... Мене аж такий фу, блядь, фу. Перевишай. Угу. Та ні, бросиш курить то надо, ну. І желання трохи є, но, блядь, чим більше мені кажуть бросай, тим більше в мене желання відпадає бросати. Ти ж знаєш мої зайоби, як в голову щось зайде, я все. А тут, сука, зайоб заходить, ну люди мешають. Пока Я там... последний раз як бросала, я тоді, наверное, 2 місяці не курила. Ебать дохуя. Тут, кстати, нового перса добавили. Если что. Якого? Сейчас я... Тут, короче, у танков появився герой временно доступен. 1 день. Я, кстати, не знаю його скилли, сейчас А посмотрим. це моя. Мауга, да. Поджигающий пулемет, взрывной пулемет, Так, потом это напор, отлично. разгон сердцебиения. Берсерк получает временное здоровье, когда наносит критический. Роль танк. Обзорчик сразу. Бля, только успел скиллы зачитать, не успел Леха попрыгать. начал, сука, стрелять. По-моему, кстати, ты, блядь. Не, я стоял. Играете сама. Я читал навыки. Я бачила когось з нікнеймом Алекс. Алекс І ще це Льоха. хтось появився. Алекс це Льоха. Та я так і поняла, що Алекс це Льоха. Ну ще якийсь підарас появився. Який почав мене пулять. А ну вибирайте, а я вже підстроюсь. Я вже вибрала. Ти знаєш, кого я Та вибираю. ты-то да, ты у нас. Ага, танк есть. Значит, Леха, либо дамагер, либо хиллер. Ну бери дамагера, я хиллера возьму. Буде магером лучше. Я в ваших схемах не шарю, поэтому я вибираю всегда любимого персонажа. Бо я нормально гуляти ж не можу. Ну, Руся, я тебе скажу так. В катке должно присутствовать 3 дамагера, хиллер и танк. Типа, Об'ясни мені, хто Та- такі дамагери, хто кіллери, а хто танк. таб зажми, там де пульки нарисовані, це дамагери. Танк, там щит нарисований, плюсик це хіллери. Ні, коли вибираєш персонажа. Коли я вибираєш її люблю. з правої сторони хіллери, з лівої Ага. танки, а по центру дамагери. І який плюс від хіллерів? Блять, вони хілять наших. Прощенное страдание. Є такі Слухай, хіллери, що я і у урон вас наносять. Блядь, ноут заглючив. Тиран. Этот, я в вашем сленге ніхуя не шарю, я древний, якщо що, для факта.
Так, які слова ти непонятні? Киллер, например. Восстанавливать медик. Мы всегда Це понятно? Это понятно. Хіл слово. Здоров'я. Ага. Того і хілер. Танки. Оце танки. А танки такі є, танки. То ті, хто держать урон. Як я, блядь, долбойоби, які на Да. Які впитують урон. Такі долбойоби, як ти. Це вони де? По ліву чи посерединки? Танки слева. Ага. Танки у нас слева. Ти скажи, хай по іконочкам дивиться. Там же ж возле персонажа іконочки, типу там то щит, то ці. Блядь, що Честно, я ти по да- иконочкам никогда не смотрел. Да? Я просто всегда вибираю того, хто мені нравится. у тебя поломка. Можно мне? Де та, блядь, сука, ковбойська шляпа, сука, я щас грохну, блядь, підараса кусок. Де, блядь, сука, цей підарас? Пиздец, ты дохуя одне те самое хуевое слово используешь. Я обожаю слово підарас. Тим більше мені треба збавитися від стресу. Я несу свое бремя. У мене хоч сьогодні клієнти адеквати були, ну, попався один долбойоб. Я так надеюсь, что тебе овер стане. Який? Щоб, типа, іграти вместе. Да. Це при тому, що я особо, блядь, сука, я особо не задрот. Научишься. Не отходите от станции. Та пиздец, блядь. У них хилер ебаша 10 килов, я вообще в ахуе. Якесь падло мене пристрелило з першого разу. Снайперша може. А у них снайперши Хуй нема. його знає. Ульта Блядь, этого. впала. Блядь, я хуй його знаю, де я. О, хорош. Блядь, реально, сука, ногти вышивать. По кнопках нажимать на ноутбуке. На компьютере поудобнее, як с ним коснуться. Знаю. Історія з кнопками. Льохи Це я вообще тут- там клава накрилася. Він там перенастроїв на другі управління. І то воно то нормально не працює. Блядь, нажим... О, сука, иди сюда, блядь, Та пидорас. пиздець. Вот, сука, ковбойская шляпа, блядь. Не, просто на компьютере трохи поудобнее, даже вот коли текст клиенту печатаешь, типа... Я знаю, Руся. Да. З Я короткими знаю, що нахрами таке. я вообще себе не представляю, я у мене помню ноготь сломався, я как будто равновесие загубила. Блядь, станьте в капкан. Хотела, кстати, спросить, а что у вас для жизни у некоторых, вот коли стріляєш, якась голуба хуйня? Бронька. Ага. Счет. 0. 1. У нас тут еще справа по пидорасах. О, интересно, что ангелочек может? Хилить і воскрешать. На букві О, І тут є плюсики англійської. стрілочки. А? Прикинь, тут є плюсики стрілочки. Що він робить? Що плюсик, ладно, він лічить. Що стрілочка робить? Який ключик? Усиляє урон нашого Типа я союзника. можу стріляти по підарасу, і я його буду сильніше этот. А як стрілочка? Не, своїх ти можеш усиляти тільки, не себе. Підарасу вбивати. Ти единичка і двоєчка слева ото вверху. Ти можеш переключатися між пістолетами і оцею шнягою. Я можу... Ти не танкуй, блін. Блядь, ні. То не нравиться. Вона як це не стріляє чи хто. Так, конечно, надо переключатися, щоб стріляти. А, блядь, права кнопка миші точно. А, блядь. Не питай. Я человек, який пользуется в основном левой кнопкой мыши, блядь. Ну, то в цій Сука. ігрі надо несколько. Ты знаешь, сколько раз я, блядь, пользуюсь правой кнопкой мыши?
практически ни разу за день. Так, где моя любимка? Блядь, пойду. Та пиздець. Нас Мені їбуть кажеться, во всі Андрій щілі. Андрей столько матов от мене ні разу не чув. Да, і я в ахуї вообще. Це я ще по-корейськи не почала. Давай. Це буде контент. Льоха, що ми Надо спим? довести, блядь. Я це. Ти пососеш там. Ти подивись, скільки я кіло зробив. 1. Дохуя. А чё ж ты на ней играешь и хуёво играешь? Бачиш, Тільки що поміняв. пососали. Ти... А, я, блядь, кудись впала. Хорошо. О, аптечка. Я думаю, твой стрім такого ще ні разу не чув. Та чули похуже. В основном от мене. Ай, блядь. Ти там підереси. І сюди. Сейчас заодно блядь. затестим. Прикольно. Маугли, блядь. Блядь, невдобно. Де підереси? Здохну. А ти що? Оце смесь, конечно. Смесь этого. Я, Та- блядь, сука, вообще на пролом, сука, иду, мені похуй, блядь, убивають чи ні. Та я бачу. Потерпає вона там. Зато на пролом иду. Хтось пизданувся в лаву чи куди там, блядь. Не знаю. Найдем этой боли применение. А, то есть я ще й хілер, чи що? Походу, словом моего дня сьогодні це пизда. І сюди, сука. І що там стоїть, блядь? Якась хуйня стояла, помішала, блядь. Я скажу, когда мне хватит. Дополнительное время. А, нихуя себе. То есть я... Така поддержка, що пиздець, ну. Поражение. Сука! Що я ще своїх, грубо говоря, хилить могу. Этих... сокомандников. Момент матча. Блядь, у мене висвітлилося якийсь Джефрі ГГ і спомнився TikTok. Блядь, у мене, короче, в рекомендаціях в TikTok часто ефір вискакує, цей чокнутий така ГГГГ. Ти ніколи на неї не попадав? Ні. Ні Я разу. попадав. Я Це, ні блядь, разу. трендець, сука. Там хуй що пойми, що вона чуде, блядь, там пиздець. Це г. Блядь. Звуки нового айфона. Вы пребываете в Та там не тільки г. Там щось на щось тіктокнуло, щось таке. Недавно Хуйня, буквально короче. вчора. Та повна хуйня, блядь. Яка... О, хто це? Не бачу. Короче, вона ото в основному на этот, їй присилають типа подарки, поняв, тікток, Мгм. то ГГ, Да, то да, ще я якась понял. хуйня, тікток. Я способна. Да, і вона ото г. І весь ефір, блядь. Це пиздець. Там люди просто даже пишуть, сука, треш. Та пиздец, тут танк На що хуя. тільки люди не готові раді грошей. На этот раз Та получится. трендець, блядь. То Та просто похуй. трендець. Я думала на этом, на фенсі, либо на лайві долбойобок куча. Ну, сука, то просто, ну, пиздець. Блядь, мене якась сука глушила. Меняю позицию. Вы вышли вперед. Угроза нейтрализована. Ми з тобою Мене просто- Ми втроєм остались. Уху! А, це Льоху запіздив. Не, просто понял, короче, прикол. Я вот коли я на лайві то стріми вела, Ну. там, короче, девка, блядь, ну, понимаешь, политика и лайвми, как бы, эротика запрещена. И там, сука, блядь, девка вытанцовывала, там пиздец, там до стриптиза дошло просто.
Я вообще в шокі, як я не заблокала тоді. Слушай, я ж і в ТикТоке ж теж ж це запрещено, і в итоге я натикався на те, що, блядь, там откровенно все було. Не, ну TikTok може як і інста, некоторые там пропускає, но в лайвмі, я знаю, там це жорстко контролюється, потому що в якомусь году там произошла ситуація, коли этот. Що, суд був Господи, чи що? Там, короче, педофіли, блядь. Педофіли розвели малолеток на то, щоб вони, типа, розділись повністю. І за цього там були багато і судебних, і, короче, всякої хуйні було. Ніхуя себе. Да, поэтому, ну, якби там жорстко це все моніториться не тільки людьми, но і ботами і прочою хуйньою. Там жорстко це все Нам моніториться. зараз защищать тачку. Та я під тачкою. А я под колесами. Я теж хочу під колесика, можна? Підарасів не бачу. Та вони на базі. От підараси, блядь, пошли. Не, Хто не там пікайте їх, не пікайте. Тільки у цього, що вийшов. А ті хай сосуть. Блядь, тут ще рука болить, опекла. Єбать, ти молодець. Я сало жарила. І коли переворачувала, я пекла руку трохи жиром. Обережно надо було, наверное. Та просто переворачувала. Так, де я, блядь, які, сука, тунелі? На поле боя. Де я? Общаюсь. А, я знаю, де я. Що це ЗЗ? Блядь. Підерас, сука, нашов. Де, блядь? Поднимаюсь. Нема медицини. Сука, перезарядка. Ёбана хуйня. Высоту. О, жиза. Ёбана хуйня. Блядь, ну самый неподходящий, сука, момент. Ну реально, бля. блядь. Ну перезарядка, сука, ну самый неподходящий, Ребята, сука, ми гулять момент. собираємося чи як? Я питаюсь щось. Это был Ну. отличный урок. Оце Сука, лучше йди на ньому і сюди. гуляй, Льоха, на новенькому цьому. Высь. Скоріш за все, на нього зараз розрабатують эти іспитання, щоб його не просто так получить, а відкрити. Хотела глянуть время, поздоровся телефон. Так ти б сказала, я б ти мав он часи рядом. Да я в Андрея думала спросить. Ну, он там занятый увлекательным делом в моем телефоне. Совершенствую стратегию. Увлекательним делом? В твоем телефоне? Ютубом. Да. В твоем телефоне увлекательним делом? Ну він же пароль знає твого телефону. Ні, а чо, у себе YouTube не працює, чи що? Так Айфон я ж нема. за його телефон. Я ж за його телефон. Точно, це ж Discord. Кстати, тобі ж надо буде теж скачати. Discord. Вот именно. Там и так, блядь, память заканчивается, хуй знает через что приложу, блядь. Адаптивный контур. А нет, там є одна переложуха, птички Birds, как я их называю. Шарики лопаю на работе. Уже до 300 якогось уровня, блядь, дошла. Та пиздець. Вчетвером мене їбали, щоб ну, завалили, блядь. Вас ебали? А в Представ, каких позах? Можно подробнее? миссионерская. Да? Да. Чуки, пидорасы. Костика шо? в миссионерской позе выебали.
Жалко там Костю. пиздець. Зай, ти спиш? Зай, походу, спить. Ну це ждав, щоб з вами позадротить, а прийшла я. Да, что-то... Слухай, я лучше промолчу. Поиск возможных улучшений. Та сука! Сейчас бой закончится, запустишь ноут свій. Ти спиш? Зайчик, я думала, ти спиш. Та пиздець, бля. Добийте солдата. Я ще був, ребята. Сомбра. Ага, молодець. Совершенствую стратегию. Поднимаюсь. Ти кому? Тобі. Ти ж у нас за За що? Сомбру граєш. Тобі за ульту Смертю. казав. Чучовіху За Сомбра що звати, ти? якщо що. Ага. О, Мені пофігу, як її звати. Мені подобається, як вона стріляє. Контур включен. У мене кнопка да, передназначила. сать, ебать. Опять назначились эти кнопки. Кнопка в поворот вліво на Єшку. Леха, коли там Клава вже прийде? Я не знаю. Какие Ти її вообще заказав, или ти так ото? Ще ні. Ще ні. Ну, Пиздець. скоро буду. А, Зараз Костік в катку доіграємо і тут. Блядь, десь якусь хуйню бачила. Щоб атакувати. нас просто отак от. І не От краснеє. під... Запущено. Надо було раніше сказати, він у мене був включений. Я регалась на безплатні курси від Genius Space. Слухай. Я тоді ще Андрея просила этот. Кажу, установи мені. Ладно, запускаю свій ноут. Да. Ніхуя себе! У мене ще й лучший момент. Блядь, мені треба зарядку бабуся. О, Мишко, скажи. Як ти казав, приложуха називається, бо я все время забуваю. Анідеск. А, Анідекс. Бо мені, по той же самій приложухі, колись дзвонили, техподдержка Бінатет. Вони настраювали якусь хуйню, бо в мене увідомлення не вискакували, я пройобувала чати. Клієнтів. Це куди їм не дадуть. Що? Та щас. Ти поки настрай клавіші, а все пока это. Думаю, це безполезно. Ну да. Клавиш хуй зна коли Так, блядь, заказувати аж собираюсь. прикол. Це А, думаю. кстати, можеш мене поздравити. Мені вчора, вчора мені диплом скинули наконец-то. Зроблений, типа. Да. Осталось О. тільки на антиплагіат провірити. О, слухай, а там чат GPT, если что, перефразируешь хуйня вопрос. Ні, я перефразірую, мені просто хоча б провірити. А тепер, блядь, треба шукати приложуху, яка мені провірить реально весь, блядь, сука, нахуй диплом. Не, так не буде. Не. Есть прога, антиплагіалізм, вроде би, чуєш. Но вона повноценно не провіряє, потому що база універа как бы отдельно ще провіряє. Щоб не спіжено Ні, було. я обично перевіряю, поняв, на сайті текст якась хуйня, чи антиплагіат текст. Він реально охуєнно
блядь, проверяя на антиплагиат, но там є ограничения по символах. Я могу использовать, типа, рабочие еще аккаунты параллельно, мені за них нихуя не скажут, но, блядь, Хуй все його равно зна. не хватит. Хуй його зна. Ты хіба що, знаєш, пару дней подряд проверял. Ну, да. Хіба що. Ну, поки ти там ноут запускаєш, я пойду, так сказать, отойду. Я Анидес баю скачати. Ну ти понял. Получить. Так, яку мені пробну версію чи обичну скачати? Що таке? О, скачать бесплатную версию. Скачать. Ой, блядь, падаю. Он ты, сука, запустишь, что ли? Всі на місці. Я не дески запускаю. Ага, понял. Да. Так, установка. Windows. Ну, вроде вас забыли. А тут Сомбру получить надо 115 матчей сыграть. Що, серйозно? Да. Просто сыграть. За 2 победы вдвое, получается. Просто сыграть 115 матчей. Да. І що Ну, за сам победи, ти подивись. кажеш? Просто за победы вдвойне, типа. Типа за поражение типа 1, а за победу 2. Ну, у мене А, 72. типа считается 2 за этот. Да, 76 уже сделано. Из 115. Сомбра, подожди. А, 115 матчей, выигранный матч начисляется вдвойне. А ну це хуйня вопрос. Хотя, блядь, 115 матчей. Ну чё, намаслаем, ебать? Что нам? Хуйня вопрос. Я Чтоб открыть тебе твою любимку. А. А блин, у мене 2 дня вихідних. Ну, а ты, отож. Я соглашаюсь. Конфеты лежат. А, цель, блядь. Цель. Чуєш, яку мені цель вибирати? В смысле цель? У мене, коротше, у мене треба реєстрація аккаунту. Зачем? Ты про... Сейчас. Я в диск сейчас скину. А, у мене Discord. А, блядь. Сейчас телегу кину, значит. Давай. Бо я зайшла на official В тебе ж телега з браузера запущена? З ноута імеєш? Да, да. Да, є. Не? Заходь, значит. Заходжу, загружається. Давай, веб, телеграм, орг, вся хуйня. У мене вайбер паралельно обновлявся, і через це телега тупо зависала. Ага, я зайшла, блядь. Я тебе скинул. Качай. Я бачу. Так, запустить. О, щось по-новому. Окей. Прийняйтесь. Так, что там происходит? Что я не знаю? Ну, должно было открыться окошко. Да я знаю, принять и установить. Дальше что?
блядь, потеряла. Ну, мене перекидує на якусь хуйню, типа, бесплатная лицензия для непрофессионального, Ну, если, ну, і що, більше нічого не пише? бачу кнопочку зарегистрировать. Оно Ні. Вроде или бы нет. просто открыть себе версию 7.1. Просто безплатну версію відкрий. Или начните пробную лицензию. Что? Пробную. Короче, открыть для себя эту хуйню. Ага, тебе код продиктовал? Напиши в телегі. Чё? Мені цей код. Ага, сейчас. Каменная куча копировался. Ладно, если не напишу. Скинула. Да, щас. Проверяю. типа. У мене Я цей не опять, вибирач. какого хуя мене перепароль просила? У мене він же запароль. 30 золота і 3900 серебра, получается. Откуда? 30 золота і Ого. скільки? 3900? 3900 за, Да. скорее всего, за бойовий пропуск или за то, що скільки ти пройшов. А ну, щас. Ух ти, мені цей скін понравився. Удалось підключитися? Я не бачу Подожди, махінацій. подожди. Там тобі должно этот, щось висвітитися. Бачу, щас Принимай я- запрос. Нажимаю прийнять. Ага. Полный. Всё? А ну сейчас. Профиль. Ага, бачу. Профиль. Тут полный доступ должен быть. Выбрать. Де? Вот тут, а я ты свечу. Мені клацать. Да, тебе сейчас. Ага, Поставил Ща полный доступ. Поставила. Все. Порядок, який в тебе на робочому компі. Аккаунт вибирай Руслана Батьковна. Бо то два робочих. Посерединке. Так, изначально... Бо я лично от в вашому стімі я не розбираюсь. Малого скільки раз там був стім, я в ньому там типа лазила, клацала щось, я в ньому не розбираюсь. І в Андрія теж в стімі клацала, не розбираюсь. Создать аккаунт? Погоди. Це ж твоя основа, да? Да, це мій основний. Бля, чого я не можу скопірувати, виділити оцей текст? Можеш Тому виділити що не це? можу. Ща попробую, навряд ли я тобі його виділю. Виділити і Він не скопірувати. Бля, Давай я введу. подожди. Используйте имя. Подожди, создать аккаунт. Перший раз в стиле. Ага, давай я вручну. О, А, слушай. А ты что, уже пробовала этот? Ні. Просто в мене всі моя учетна запись в Гуглі, а вона автоматом під любу реєстрацію підтягується. О, так можно стики этих, блядь, кредитов понавешивать. Чуєш, я докажу, що то кредити не мої, і ще й можу зняти з чоловіка за моральний ущерб. Для факту, так кажу. Я якби трошки в законах підкована. Тим більше Google в помощь, як кажуть, знайти можна все. Войти нажимай. Да я знаю, не долбоёб. А вторая У шо? мене, блядь, там ще третій должен бути, але я загубила до нього доступ. Там ще, у мене 3 аккаунта гугловські. Нихуя в тебе Шукай. переполнено, пиздец. А что А, шукать? блядь, А сверху ж шукай. самое этот. Ну, очищать надо время от времени. Та руки ніяк не доходять. Надо почистить, ну там, блядь, дохуя важных сообщений, плюс вона автоматом иногда у мене чиститься.
Автоматом воно там довго буде ждать. А ну, як там это? Давай введу. Давай. Погоди, я там первую буковку. Я бачу. Я почала співати. На, бля, давай. Ты давай! А! Все, ебашь. Ввела пароль. Какой пароль? Та погоди, придумай. Так у мене в IT, воно требує пароль. Опа. Ти що, не бачиш? Да погоди, я сейчас просто тут отвечал кое-кому. О, Бачиш? Має? подожди. Що ти шукаєш? Подожди. О, Ну, шукаю. Надо окна позакрывать, а то я что, зря плачу за отопление? позакрывай. А? Закрывай. Да. Ну, нема. Понял. А ну. Копирую. Ти диви, яка їбала. Що таке? А если нажать опять регистрацию? А если Ну, це сейчас и планирую сделать. Ой. Кстати, як зробити ту хуйню, щоб ото активація Windows у мене не підскакувала, бо я не можу її закрити. Погоди, це надо... Сейчас. Я закончу. Я то знаходила, типа, інфу. Пробувала її відключити, але не відключила. Хотя погоди, я ж її вроді би вінду перебивав. Я ж її вроді Ну, би ти мені- перебивав. Ну, ти мені її і переустанавливав, у мене ж до цього 7 стоїть. Ох, ебать, він быстро думав. Да. Вот, пожалуйста. Мгм. Паролі от архів. Я-то його помню наизусть. Да. Ти мені этот, Тімом займись, я потім далі сама їх все. Та погоди, дай мені це спочатку тепер доделать. Бо воно теж зайобує. А! Чого воно так довго Я думає? це знаю, що ми Льошу зайобуємо тим, що ми не граємо. Та все одно, я все одно зараз скини дивлюся. Ага. Це ти закрила, типа, це приложення, чи що? Яке? Ага. Ні, вже ніяке, все. Сейчас должно было, опа, поругаться. Открывай окошко. Давай.
просунем мы немножко. Оп. Оп. Що ще робить в 11 ночі дня? Ой. Чпокаться. Зачем? Зачем Уже ж- она берет чужие письки в рот? Зачем Знаешь, всё это? Уже вроді ти не такий молодий чоловік. Ты? Таким, да. Опа. Мабуть, двоїх, з нас троїх, точніше. Я, мабуть, сама молода. Це при тому, що я себе чувствую пенсіонером. Це смотря Ты скільки не одна тобі. так себя чувствуешь. Ну Чуєш так. ти? Наскільки тобі? 22. Понимаю. Чувствую себе старпером. Це капець, 22 года. Це трендець. мене Гуси, Ті лебеді. знакомі замуж виходять, а мене туди не столкаєш силою. А нахуя? От іменно, що нахуя. Я от теж це бачу, як у мене всі одногрупники, однокласники свадьби гуляють, така думаю, нахуя. Кстати, чуєш, Руся, а давненько Ярик не заходив. В чатик. А, кстати, да. Ярик, де там мій собутильник? Та щось він давно проїбався. Підерес. Так интересно наблюдать. Що ти шукаєш? Те, що скачане, воно в началі. Установиш мені Overwatch, Андрій буде з вами задрот. Та я надіюсь, що воно встановиться. Ну, у мене ж дві відюхи, ні? Хороший вопрос. Блядь, для того Помнишь, нахуй я я флешку так взял. Да, недостающая дрова. Я вінду переустановлював, і вона почала... Да, тупити. все, вспомнил, Очень да, красиво. я вспомнил, да, есть такая хуйня. У мене дві відюхи стоїть. Що я одну отрубив тобі. Ну, Да, було таке. Прикинь, це я со своей флешки тобі сразу копірую на ноут. о, нормально. Прикинь, Анідеск до чого дожив. Такий, ох, я як на роботі був собі на комп кидав, такий, ніхуя себе, думаю, охуєть. А що так можна було? А потім, блядь, а вона тема охуєнна, оказується. Знаєш, перед моїми глазами взагалі якісь матюки происходять. Та це я зараз этот, запустив прогу, щоб посмотреть характеристики того компа. Ну, ноута. Я більше люблю то, що це, як ми на сайті Када пишемо. На. Эти, забула я. Када називаються, ну, Када. Блядь, в когось телефон сідає. А ну? Да. Да, де твоя зарядка? Ой, блядь, цензор. Все, з вами задрочу сьогодні тільки я. Якщо знайду зарядку. Находь. Або я этот, устанавливаю Discord. Потому що вона лежала спочатку в одному місці, тепер її там нема. Де зарядка? Тому є. I don't know. От і я, I don't know. А-а-а! Де Андрій проїбав зарядку? Так, ну одна лежить у мене в сумці, ну то ж не там. Другу я сьогодні десь бачу.
Хто мені скаже? Розбудить так жалко. Поищи лучше. Ладно, похуй, беспроводную подключу. А, все, поняла. Я дебіл. М, Вона в блачку переноски була. ты дебил. Все ясно. Я дебіл. Я дебіл. Ну и ничего страшного, мы с этим живем. Поки ти щось рішаєш, піду підзаправлюсь. Иди. А, не відкривається. О, відкрилося. Ти не представляєш, який я больший і толстий забив на учебу. Чуєш, та це мені кажеш. Да. На що кому сказати? А, 0 минут назад. Опа. О, ебаш сюда свій нікнейм. Як ти будеш називатися? Так, як я люблю називатися. Щас, минуту. А це іменно буде для ігор, там для всього, там. Вибачаюсь. Я думала, ти в шокі від этого. Я пароль ввод. Та погоди, он зайнятий нік. Заїбали. Так, нормально? Да. Все, Не совпадають. серйозно, блядь, пиздець. Дожилася. Не совпадають, як так? Мабуть, там з ошибкою наїбашила. А тепер совпадають. Його все устраює, чи треба щось додати? Ти запомнила пароль? Так. В тебе Є. є якась картинка на аватарку? На ноуті нема, потім вставлю. А в Ніби теле... давай Кинь в телегу. ша кинув телегу, минуту. Я знаю, яку картинку. Де там, блядь, де та картинка була? Аби я помнила, де вона знаходиться. Той картинки 120 год. Ладно, ща найдем, минуту. Де наш любимий Pinterest? О! То, що надо. Блядь, исчезне. Ща кину тобі в телефон. Качаючи. Підійде? Ох, ебать, тут скрином нахуярила. То важні скрини. Я до сих пор не знайшла, як ту папку за это запаролить. В смысле запаролить? То компромат. А запаролить от кого? Так, щоб просто лишні очі не бачили. М. Так можна просто Ага. скрыть папку і забудь про неї. Понимаєш? Я питалась, вона не скривається, сука. Мені треба її запаролить буде. Мабуть, плохо питалась. Та, блядь, я тоді, наверное, часа 2-3 просиділа.
З углом, блядь, як запаролить. Пропробувала всі методи, ну, сука, не хуя. То моя страховка просто. І благодаря той страховці кое-хто не рискне робити мені пакость. Як ти там писала? Погоди, с маленькой ебашится. Що в мене за капот? Кисисы. Все. От. Это у нас было походу. Хер пойми чё. О, А ну сейчас. Вроде бы обновилась. угу. Що дальше? Так, вроде бы почта скопирована. Хотя тут по никнейму можно. Ну вот ник. О, боже. Ща пароль. Зашло? Я думаю, да. А ну все. Это как раз минимальные требования этого. А вот это надо посмотреть. Так, а ну. Так. Сейчас, погоди. Что я хотел, что я хотел. Ти хотів мені Overwatch скачати. Я вспомнил, что я хотел. Я хотел еще не только Overwatch скачать, а еще и этот. Посмотреть. Ну да. Эти характеристики. Ярлык на рабочем столе создать. Нет, тебе Я Steam ж- по-любому запускать придется. Будешь через Steam запускать. А, тоді ок. Зайчика отжали його браїя. Ех, дудка розрядилась. Повод. Шо? А? Повод шо? Нет, не повод, заправка ще не закончилась. Вона закончиться максимум завтра. AMD Radeon 84800.
Ти що сказав? Не. Ну що там? Ще. Льоха, ти тут? Да. Ах, ти Я до дивись. сих пор скини дивлюсь. Вибираю. На які потратить серебро? Да. Хороша тема. Вот по видяхе, по видяхе вроде бы должно потянуть. Ну, давай провіримо. Но я на установку уже кинул, он загружается в библиотеке. Сейчас этот... Це нахер закрыть надо. Так, ще я хотів вот що. А, це, блядь, у мене. Оп. Так, ми Асі Марфі, базанчик спить. Це відключить. Коли надо, тоді буду запускати. Це теж відключить, щоб те систему не пролагувала. А це теж надо нахуй подключати. Зайчик, я тебе не вкушу. За цвіркуна укусиш. Ні, не вкушу. Я йому позицію побрала. Закрепить на начальном экране. Оп. Руся, поновить порядки на робочем столі, це ж пиздець. То ще не пиздеч. Та уже Ти не пиздець. бачив мій робочий комп'ютер. Побачила, де этот Steam? Іге. Закріпи мені, пожалуйста, її внизу. В А, панелі задач. Тебе удобно внизу? Да. Ну добре. Пиздец, конечно. Давай этот. Що значить пиздець, я не поняла. Пиздец в плані, що скільки всього нахуй тут було. То все робочі файли, я б то робила, я ж боліла, я ж дистанційно робила. А зараз, блядь, короче, пиздець рекрутери опять поболіли, короче. І хоч би мені не заразиться, тому що начальник теж сидить чихає. М. Давай, давай. Значить, я знаю, що щекотно, потерпи. А, точно, я думаю, що я забув тобі ще скачати. Блядь, де ти проїбав ще один? Знікнути мене. Кость, я не тобі. Угу. Просто хтось носки пройобує, а потім до мене буде доєбуватися. Що я їх спиздила. Ладно, завтра найдеться. Discord забув тобі ще скачати. А, Хоча рекомендуємо тобі так само, як і Андрюха, з телефона сидіти. так. Лучше скачай на телефон. Потому що в неї і так от Overwatch буде комп чихать. М. Тобто в мене ще Окей. нічого, хоч і старючий. У неї чуть-чуть получше, Льоха. Да. Да. Що? У неї чуть-чуть получше. М. Только що в неї дохуя мусора на ньому. М. Не дохуя, то учоба і робота. Да-да. Де-де. Скачую. Да погоди, я сейчас этот... Друзья, чтоб сразу этот в друзья тебе добавить. Мгм. У мене йде установка Діскорда.
Ах, а не каждый мені даже може заявку у друзья отправить. Только я могу заявку отправлять. А у меня запрет стоит. Мабуть. А я уже проверил це. Да? Так, Discord установився. О, то Зарегистрировал. хорошо. Но там тоже регистрироваться надо по той почте. Хорошо. Леха, Що? хотя сейчас я найду. Вроде бы ты у Мене меня в после- друзьях должен быть. Що ти хочеш? Да, это я бачу. Я последні 1500 трачу. Бо зараз куплю щось не те, що мені не треба. Хоча воно мені так не нас. Там ты и приглас полетів. Мені? Мені? Давай я тебе сейчас этот код один кину. Що за М. код? Друга, код друга. Мгм. Стима. Все, я зарегистрировалась в той хуйні. Що Дискордом називається. Так, а як же ж добавить друзья? Короче, дивися, скинь мені сейчас. Ой, то есть, можешь написать сейчас на Андрюхином телефоне, не? Як іменно? Шкода іменно. В Discord. Discord писати. Або можеш в Steam написати. В принципі. Ти прийняв? А, Леха, ти код использовал? Який код? То що я в Discord кинув. Куди його использовать? Так, а як Це Я там вообще- Discord Steam друг. скинуть? Це Русін аккаунт. А, ще. В Discord? Аби цей Discord, Discord да. тут ще знайти, Тут в мене нічого немає. блядь. Бля, Леха, я- нашої Я нема не в тій ти групі. пиздець. Не в тій групі. Потому що ти в Стімі кинув. Нет, я ему стимовский код Нет. кинул в этот. Не всі переписки вона просто була. Ой. Я не можу, блядь, заїбали. От чого мені не нравляться, сука, айфони? Не можешь разблокировать. Та я його розблокувала. Проблема не в тому. Я питаюсь понять, як мені написати тобі. А там нема снизу строки чи А. що? Все, я знайшла, що тобі туди писати. Дивись, в тебе на телефоне сейчас должно должно быть Discord. никнейм с хэштегом и цифрами. Нікнейм з хештегами, цифрами. Я бачу тільки своє ім'я. Ну, там должны быть хэштег и цифры. Цифр не бачу. А хэштег бач? І значок хештега теж не бачу. Та пиздець! Чи я А сліпо, як чи його я... тут? Просто в поиск чи як? Добавить друзья и в поиске, да. Блядь, телефон заблокувався. Та, бля. Я в себе не бачу хештегів ніяких. Сейчас, подожди. Можу дати тобі ім'я пользователя. Точно таке ж саме, як і в этом. Як і в Стімі. Там ім'я воно з хештегом, з цифрами. Ні, без цифр.
Ладно, сейчас что-то попробуем. Попробуй либо с маленькой, либо с большой. У мене просто два варіанти. Давай Є з попробуем, маленькою, там є з большою. просто должен быть и хэштег. Давай попробуем. Ну, хэштегов нема. В Андрея быстро блокируется телефон. Сейчас опять введу пароль. Тобі написать в Дискорді? Угу. Ща. Ну, я вроді там відправив. Да, Це- да, сейчас, подожди. Тут он Що воно? думає. Отак, по-моєму, внизу написано. Внизу написано так, тільки з маленької букви. А, просто киса. Да, кіса. Вчора. Усе з маленькой? Или З так? маленької F. F. Бля, я комусь левому отправил, получается. Ну, нашло? Тебе пришло запрос? На этот На Discord на телефоне. все прийняв. Угу. Сейчас. У мене просто там, де у вас хештег, у мене, походу, трошки либо Та- друга версія, Погоди, либо в мене то просто раньше ім'я. было по хэштегу, я уже просто древний, уже все, пиздец. Блять. Сейчас ты у нас прилетишь. Тепер ти у нас в паті. Четверох. Ти можеш тепер со свого телефона в Дискорді сидіти. Я знаю. Вон тобі вже дзвонять. Походу. Ні. Ладно, полетели Нічого не- дальше. В тебе поки що установка йде, так що полетели. Там в тебе ще на 2 часа затягнеться. Хорошо, давай с Андреевого аккаунта. Андрей Да, сам да, расскажет. да. Я ж к чему и клоню. Давай. Давай. Ой. Блять, только что твоя хуйня вылетела принять и все, Мгм. исчезла моментально. Вы прибываете в Ты про що? Да, про этот, про якусь хуйню. Типа про матч. А. м. Так, хто у нас тут іще є? Хочу. О, про оцю, про ехо, чи як є там правильно. А, ехо, да. Про оцю казала я тобі, що мені Я нравиться. понял, що- вона тільки я теж не пам'ятаю, їбет як неї нормально. телефон. Не, у неї телепорта нема. У неї є Чи не полет знаю. на шифте. Да? Угу. На шифте є А то полет. є, коротше, А короче, то є зверху така хуйня, трохи, вона така кидають- темнокожа. бой. Выберите мені вона голуба. Ні, блядь, голуба. Так. Угу. Не, я А лучше. то чи в неї, чи не в неї, кидаєш якусь хуйнюшку, і типа там телепорт появляється. Это, єшкой, по-моєму. Угу. Я не знаю, вона, не вона. Ну же, Снежок, им нужна Ага. наша помощь. Ні, не вона, значить. Я с этим. Як ви відноситесь до того, щоб я ваші номера дав этот, на всякий случай, якщо мене будуть шукати? В смысле? Ти о чому? Ой, не, Леха, ти не при чому, я насчет Андрюхи і Русі. А, хто тебе шукати буде? Слухай, я не буду це казати зараз. до активации А, я объекта поняла, хто. 30 О, я можу так робити. Да, ти можеш Мгм. так, тільки треба направляти цей луч на врага. Та я Я і то цим Прикол. лучом не завжди роз'єбую. Ляха, у нас Та я діла. просто проверяю и изучаю возможности персонажа. Барьер установлен. Блядь, я застряла. Блядь. Верните мне мой пулемет.
Бля, мене затикали. Костика грохнули. Я это все видел. движется! Надо помешать! Надо учиться на своих ошибках. Интересно, це що за баклушка? Надо вернуть превосходство. Де там, блядь, та хуйня? Нам тут робота вести надо. А, ты ловушку сняла? Я знаю. А? Ловушку сняла! Сука, Я заебала. сняла. Чию ловушку? Нашу чи їхню? Їхню. Ай, моя привиса! Моя жертва не напрасна. О нет, робот у них! А, ловушки, блядь, Заебали заебете. убивать. Заебали убивать. Андрей казав інтернет сожру, пока буду скачувати. Ніфіга. Цели. Ти ба отмазки находив. То він не хотів, щоб я скачувала. Це дрова. Конкуренція. Це точно, що, блядь. Бачила аптечку, що хотіла добігти до аптечки, блядь, сука. Ну, підарас толкають. О. Надо хиллера вложить в первую очередь. Кен. Я ловушку якусь. Да, безвредну. бачу. О, да. Мы захватили робота. Ідем дальше. Не знаю, хто там мене лічить, але благодарствую. А в нас Мойра, хиллерша. Там у цього жнеца надо виносить. Оцього? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ах, сосать, блядь. Я ему все-таки втыкнул. Успел. Так, моя сейчас. Сосать, ебать. Подхожу ледяную стену! Сейчас хилюсь. Все сюда! Двигаем барьер! Де підараси? Ведем. А вон наверху дрочатся. Застынь! Кидаю. Не шевелитесь! Хорош. Ебаша она. Я пока постою. А, бля! Ах, глупость можно компенсировать упорством. А им все мало. Мои стены! Да пиздец, ребята, вы чё? Чё, я шестерых буду? Хорошо. Снежок, ты в порядке? Даже непогано. И Руся нормально ебашь, 5 килов. Нормально ебать. Ти щось не бачиш, щоб якусь було. М. Это их остановит. Я зажигаю! Поосторожней, ладно? Ловушки, блядь. Не забувайте про ловушки, блядь. Я їх не бачу, де вони. Та, блядь, вони ж єхідно ставлять оця темнокожа сучка. Ну я ну, де я їх не бачу.
Вот, блядь, пожалуйста, обратно. Раз, два, нахуй. Та пиздець, не съебоша. У нього лучший момент буде. Еще один эксперимент. Командное убийство. Застыньте! Не шевелитесь! Блядь, эти, блядь, ловушки, нахуй! Ух ты! Я огонь! Та пішов ти нахуй. Ошибки – часть научного процесса. Опять кидаю он ловушки. Раз. Два. Это их остановит. Герои, восстаньте. Берегись! Просто жгу! Соберись! Надо вернуть робота! Одним меньше. Сосать, ебать. Сосать, ебать. У меня начинает получаться. А-ха-ха. Так, надо это, вести дальше. Нам хотя бы на 30 метров продвинуться дальше. Бля, мене винесли. Нихуя вы ебете, конечно. Нельзя сдаваться. Леха, У нас все Что? Руся, по 12 кило у вас. Ти о чому? Я без поняття о чому то. Я взагалі не почув, як ось було. Чесно. Не, реально, вы ебете. Тоже нормально так. Тут Може, я равные силы. Ах, Може, я ультанув случайно. maybe. Ай, Я бля. просто не матюкаюсь. Ну, Ты решила свой гнев перенести в этот. В ігру. Пошли, Снежок. то все скін. А, вас обоих сняли. Як сучку. Да? Ге-ге-ге. Ну, видимо, судьба такая, знаешь. Противник двигает барьер. Что ж поделаешь, жизнь такая. Никто на тот свет не выйдет Двойной. без пробития, так сказать. Да? Ну, я понял, Леха, що ти не зря в общагі все-таки жив. А могли Ведем робота дальше. Ух, да! Робот у нас! Мне пора. Там сейчас по-любому будут впереди. Осталось 30 секунд. Мы проебываем. От я. Мы проебываем чисто из-за того, что этот... Что расстояние. Ух, як мощно. Я не знав, що так може. Закрив стенку і пиздец. Осталось 10 секунд. Что еще захотелось? Они забрали робота. И может мы... Поражение. Що, у мене більше чи що? У вас одинаково. Ні. Около. Лучший момент матча. А там сучка, яка ловушки кидала. Ну и скин, конечно. Мощний. Смотри, куда идешь. Скачується.
Да, я контролю. Всем спасибо. Коли це таке було, щоб Андрій спав, а я задротила? Ніколи Ну. ще такого не було. Воно полезно. Несчастные Иногда. случаи были? Нет, будут? Блядь. Моя что-то комп вышел из чата. Ну. Вы прибываете в монастырь Шамбала. Приготовьтесь атаковать. Выберите героя. Бля, возьму молока. Хочу молока. Блядь, я не можу вибрати свою любимку, А? ладно. Не можу вибрати свою любимку, ну ладно, попробуємо це. Потому что ее уже выбрал другий чувачок. Ага. Создание Ладно, ща знайдемо кого-небудь другого. двери. Ладно, хай у ця буде. Чуть-чуть. Система настроена на взаимодействие с командой. Як я люблю молоко. Нарушала когда-нибудь врачебную клятву? Не могу сказать. Настоящий профессионал. Леха, М, 5, чем мы спим? 4, Я не знаю, кого мені вибрати. Ладно, хай. началось. Сука попала, підараска якась. О, ти де. Там пара літає. Я бачу. Питаюсь я виловити. Це почти невозможно. Ух, єбать. Ми У них... знайдемо спосіб. У них ще й раматра, це роз'єб. Ми не виграємо Почти цю ігру. виловила. Бей с воздуха. Я її почти виловила. Выхожу на высоту. Що-нибудь з пулеметом. Який персонаж з пулеметом є? О, всё, Є можна танк вибрати. Аліса. Зелена така, Я робот. вже вибрала ту, яку надо. Понятно. Нікого мені вибрати. Та пиздець тут роз'єб. Ладно, сейчас попробуем. З другої сторони підійдемось. Хорош! Ми ще вбивати Пішли. вміємо, нахуй. Це ти кому? О, я поняв, як я тебе в стімі підпишу. Пісюк, точно. Ого, Іди нахуй. Че я тебе Русей назвав? Думаю, блядь, надо було пісюк підписати. а в стімі можна переименовувати? Можна ніки задавати. Да? А ти, єбать, Льоха, а ти не знав? Нет. Вроді би я дрядній. А сколько Льохи год? 22, походу. Тоже. Да. Тоже 22. Ти думаєш, я часто з кимось гуляю? Я в основному сам. Одинокий Я вообще воїн. почти не гуляти. Я не привыкла прятаться. Щу. Аптечка, где аптечка? Что произошло? Опа, у них ульта. А! Пытаюсь снять. О, сняли. Походу сняли. Мене хтось отодвинув. Хорошо. У мене тип на руках спить. Сосать, ебать! Ладно. Умри. Умри.
Ты что, этого жнеца выбрал? Нет. Теперь я Умри, не работая. Блять, мы так не пройдем вообще нихуя. Хорошо, ща буде. Блять, ще й в ловушке. Сидить по канону. О, у когось ульта заряжена. Сосать, ебать. Я знаю, что грязно, блять. Фара съебалась нахуй. Хариш. Сосать. Леха, Леха, там тебя сейчас фара запиздит. Нет. Ребята, догоняйте по килам. О, тебе? А як вони обозначаються? А, тебе В сім. смысле обозначаются? Ты о чем? Я не помню. Метка ставится як? Ні, кіли твої обозначаються. А, На ти- табі немає. А там, если на таб нажимать, то первое число у Б подписано. Ну, ОБ. У мене 3. У Лехи тоже 3. У мене 7. Що? А, Осталось 30 секунд. ладно, Мы двигаем Это тут сука. или как? старенький. По старинке раз проебывать, возьму хуйню якусь. Так буде лучше. Хуйово, що вони із КС-ки Шардасту брали. Ну, тоже в напарниках. Да. Да, печально. Я в ахуї, тут такий пиздец сейчас був. Фу, Руся, привикай, такий пиздец часто. Та не знаю. Я вроде спокоен, как удав. Я як Мене вспомню, хтось Андрюха такий: о, блядь, сука, блядь, жопа рве, пиздец вообще. Я тоже такий сижу, думаю, блядь, игра. Что тут такое? Головне, щоб вона мені швидко не надоїла. Що Це поки єдина гра, яка мені не надоїла за 2 дня. А ты если, ну, если вона тобі надоїсть, не удаляй. Йду на минуту. Хорошо. Почула, Руся? Почула. Перенадоїсть, а потом будешь опять гулять. У всех нас. Ёп! Я упал. То я тебе, да? Не, то я упал просто, я долбоёб. А я когось пристрелила просто. Та нет, никого. Когось Не, пухленького. не, Наче ні? не. Значить, Це покажи. 0 кілов. Таб зажимаєш, у Б 0. Ага. А якийсь толстенький біжав, ну і щез. А може він отрубився? Може. Єбать хуяри. Придется перекрасить пару деталей. Пиздец. Нахуй. Мощно. Ти о чому? Прям в'їбало снесла мене. Вы прибываете. Та був Та я ти пер... був? Да. Я тільки тебе замітив і почав виносити. Выберите героя. То я нік не прочитала, думала, якийсь падла. Леха. Циркун дергать пошел. Всегда готова учиться. Интересно. Хана? Ага. Каково на вкус кимчи? Соленая, острая и чесночная, Я думала, що це? а жареная еще вкуснее. С сыром? Очень интересно. Ага, Леха Вот, тут. теперь есть захотелось.
І сидить мовчки, теребонькає. Хека чутно только. А ти як думав? На твій голос як би так би не зробити. Ммм, я сексуальная штучка. 4, 3, 2, 1. Атака началась. Захватите объект. Я нашла А підареса. їх тут дохуя буде. Та ні, головний факт, що я нашла. Там у них лекарь, это цветочник. Не очень воодушевляющий факт. Вийшли. Жопа! Жопа! Блять, хто аптечку спиздив? Да блять. Прикройте меня. Сука, ведьма. Надо приспособиться. Вона те з пестика затикала, як я понял. Вона, блядь, спиздила сначала, сука, мою аптечку. Вот это вот было обидно, что аптечку мою спиздили. Ого, я ще й добив когось. Да, ми піду трохи. Вона сначала, сука, спиздила мою аптечку, а потом, сука, мене хібає. Иди, сука, сюда. Та їбала жаба гадюку. Блядь, якась, сука, була. Та там хілер хілера хілить, блять, і ти такий. А, блядь! Формирую новые нейронные Розширяємо територію. Отрываюсь от земли. О. Ульта красавчика. А, тупо Руся така. А, нахуй мені грати. Да. Мені надо іспробувати все. Ні, Понімаю, це ж не чому. підйоб був, якщо що. Це так. Це тебе просто затикали там Какие Чим? параметры изменить? палками. Включаю двигатели. Мені нравится, сука, йти на пролом, блядь. Прям в лоб. Ну, сука, убивають. Оце якщо б ти на танки гуляла, то, блядь, ціни не було б тобі просто. На пролом хуярить. Мне пора. Да. Та тут, походу, надо танк. Ой, ну, тут куча Я стоїть. способна на большее. Так що, попробувати танк? Не, вон уже Леха взяв. 2 танка в одній ігрі, хуйня якась. Адаптивный О. контур включен. Красавчик. Идеально. Вот здесь поставим. Я в ахуї просто, Леха, як ти там ще живий. Не знаю, таки. О, Руся взлом произвела. О, да ты шо, ебашим нахуй получается. Блять, еле поймал, чуешь. Ой, бом, блять! Сука-то. Сука, ёбана, блядь, перезарядка. Да, понимаю. Поиск возможных улучшений. О, ты захват берешь? А, вы вдвоем. Набираю высоту. Хорош. Сейчас ультане, тикай. Объект А. Ты кому? А, Доставьте груз. так, вам казав нашим. М. Нас превосходит числом. Осторожно. Блядь, вынесли, сука, не успела за аптечкой. Смотри, не потеряй. Да пизда. Де там танк? Леха, Є він, хули нема? мы спим?
Я тільки зайшов. Слева танк. Костік, як Слева, танк слева виглядить? танки. Ага, Совершенствую і як він стратегию. виглядить? А там их выбор большой. А, тут всі, да? Із того регіону, да. О, хай буде горила. О, Що бібізяка. Що горила вміє? У нього А, електрошокер, да. Формируем Да ти що? Я в ахуї, в них хілер піздець єбуре. Ні, бібізяка не інтересна. Девочка намного интереснее. Сомбра здесь. Ее не так быстрее убивают. Леха пошел чисто мясом. Какие параметры изменить? Движение вверх. Еще и воскрешают. Я ебу нахуй. Да пиздец, нам сосать так дают, что капец. Це не привикання. Руся, смачно? Очень. Совершенствую стратегию. Включаю двигатели. Адаптивный контур включен. Кач жизни провожу тебя. Кстати, що це дерево робить? Воно воскреша... Ну як, хілка большая, считай. Оце ж хілер делає таку, і нам, блядь, проти нього пиздец хуйово играть. Чтоб ты, сука, сдох, блядь! Там пизда вообще. Ну, наконец-то. Ульту я это, блядь. Красавчик у них. Включаю двигатели. І бурим їх, цих пісюков. Блять, ну сука, трохи не хватило. Ох, понаотвлекав я цих комах, блядь. Оце, сука, ангел і этот, блядь. І цвіточник це пізда. Надо приспособиться. Комбінація жорстка проти нас. Взлетаю. О, погнали, їбать. Осталось 30. 30 секунд на то, щоб этот... довести тачку. О, в них боб, блядь, хуяри. Та пізда. Походу, це два хілера, вони в паті їбашаться. Ульта красавчика, мы отошли от этого и сейчас проебем. На нахуй. Входит число. Це тільки що пролетів. Ох ты. Лучший момент матча. За что я полюбляю красавчика. Ох. Там это подключение выкинуло. Я хомячка взяла, він стрілять вміє. Да, там подключение подтверди. Не бачу. А, там? Угу. Мене яка штука там вбиває. Ладно, прийнять. Повний доступ? Да. Може то в тебе ж був Монік заблокірований? Да? То?
Тебе був екран заблокірований. Та не знаю, ні, вроді. Понял. Кому тут Буду поїбало править. на А Добре. чого він Де шариком захочеш. котиться? Вы вышли вперед. О, тепер нормально. Десь тут рядом шарик пікає. Да? Трейсі, ко мне. Та ні, просто він катився шариком, і я не могла понять, то я чи не я. Нихуя Лидерство себе. потеряно. Похоже, Я перший раз граю цим персонажем. Я ж бачу. І- Я ж Ах тебе ти і... с- Вы вышли вперед. Що ти пащиш, блядь? Бля. Нам время не дали запіздіться. Оце зруба мощно нахуй було. Вы прибываете. Надо опять брати того шарика. Бери, це ж танк, алло. Там у нього єшка вроді би хіл. Ешка хил, если не ошибаюсь. Потом там на шифте вроде бы разгон. Мышкой, правой кнопкой вроде бы можно зацепиться за что-то и разогнаться. Да? А левой выстрелы. А ты F... О, шарик! Да. Бакуган большие просто, как я называю. Шарик! Ну, Як дивись, шарик? Леха. О, Чтоб тащил пиздец. а інтересно, цим шариком людей давить можна? Можно разгоняться и урон наносить. Тобто я можу шариком задавити А персонажа. дивися, є така херня, як ти шариком розганяєшся, а потім, ну, желательно це зробити так, щоб ти подлетіла, і ударом об землю ти наносиш урон. Типа, пригать. Да. Попробуем. А я Там так сверху попробую сорок. задавить. Ох, їбать. От, сука, с огнеметом, блядь. Там уже на захваті. Путевая скорость, блядь. Захват. Ёп. Ебаный в рот. Сука. Нет. Мені нравится цей шарик. Это прикинь, пати соберется. Андрюха, Руся, Леха, я. О, нахуй разъебы будем делать. А если еще и все нам ослаются гулять, вообще пиздец. Сука. Разъебалы. Попробуй девочку взять, там тоже в танках вона. Да? Да, аж нажми английскую. А яку девочку? Там дива слева, там такая карі-волоса. Надіюсь, що вона. Да, да, она. А що в неї там є? Справа, Интересно. справа кнопка мыши щит, лево выстрелы, shift ускорение, ешка це ракетні вистріли. А що ще? Ух там? ти! Типа вони робота запіздячили, вона вилізла з робота і далі піздячила? Да, да, то есть тут ульта як распределяется. Ты можешь, короче, подорвать своего робота, поняла? И нанести Мгм. там, допустим, 5 можно вынести сразу. А як його подорвати? А там ульта Коли должна... набереться Да, да, ульта? да, да. Также дивися, коли ти вилізла з робота, в тебе должна наповнитися шкала, щоб обратно залізти в нього. Та блядь, якась сука. То в есть мене можна стріляє. по кругу безконечно їбашити. На цьому. Блядь, якась сука, блядь, підараса кусок. Да блять, я не усп... Я долбою. Ох, не успів. Да? До мене присипали. Ну нічого. Счет. 0. 1.
У нас только и ливают, чуваки, я бачу. Письма от поклонников. Откройте дверь! Откройте ее! Откройте! Наверное, меня тут любят в этом огромном безумном мире. Откройте дверь! Тут же ж есть, вроде бы на В английскую, ближний удар есть. В яка? Як вольт или Английская, W? вольт, вольт. Ага, бачу. Захватите объект. Бачу, бачу. Надо было, наверное, фару взять. О, запиздили цього піздюка. Якого? Ото жирного? Да, його надо хуярить, бо як я поняв, його щас імба нахуй роз'єбує. Ну подумаєш, случайно. Мене надо хіл. Тенкс. Там у них Аня есть. О-оу, воу-воу-воу. Пиздец. А, робот завис. Стариной, дружище. Лети, мой дружок. Ти поняв, коротше, це діва, це походу этот корейський коп. Що ти взяла? Похожа. І форма в неї похожа. Да. Ззаді. Та я захват. Там сейчас разъеб. Та пизда. О-во-во-во-во-во-во-во-во! Уху! Ну що ж ти, сука, не здихаєш? Не... Ого! Це секс був просто. Ага! А! Костік, хвати кончать. Радуйся, що не тобі на лицо. Обыдешься, слишком большая честь для тебя. Ну да. Так что да, тут и так. Посимулирую симуляцию оргазма. Точку держи, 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 держи. Що робив ульта цього тіла? Ах, блядь. Я не пам'ятаю. Ай-яй-яй, сука. У Ти кого що? ульта? Сука. У У... цього тіла, що в мене, ангела. Чесно? Я не знаю. Ща провіримо. Я реально не знаю. Кажеш, ульта це взриватися можу, да? Ты да, на роботе. Но только ты надо в кучку залететь. Ну хорошо, сейчас дожмем трішки. Або отправить робота в кучку. А як його відправити? В направлении, типа, кьюшку нажать. Та ладно, сейчас. Главное, щоб вони тебе во время ульти не сняли. О, бачиш як. Только... Ти тільки щось одне сняла. Да? А он справа в тебе писала. Одівай обратно эту. Тебе вбили. Да. Він не взривається, як ти обіцяв. Потому що вони всі заникались от ульти твоєї. Підерси. Бля, це пизда, роз'єб мощний нахуй. Лучший момент матча.
Там ще встановлюється. Хе, я подивився вже. О, у мене якесь кокошко вилетіло. Типа создать матч. Да, я знаю, я что делаю сейчас. Ну, роби. А що, я проти вас чи що? Видиш, Кать, що це таке? Я сейчас... Бля, не успел. Ладно, потом. Да я хотел создать постоянную комнату, сохранить ее, чтобы потом, когда ожидать, чисто друг с другом пиздиться. О, це хто? Генді. Ще побачив, що це за... О, ниндзя. Ну же, Снежок. А ну що, може веснідя? Мы будем молнией, с которой начинается буря. Провіряємо. Мы нужны этому миру. О, ну так даже можу робити. Ты можешь по стенам карабкаться, если что. Як? Пробелом. До стенки бежишь на стенку и пробелом. Та поняв я. Отак? Да. Пять, четыре, три, Откройте дверь, откройте дверь. один. Атака началась. А у мене вже зламали, їбать. Блядь. Давайте сделаем это. Ні, ніндзя так собі. Медленно стріляє. Ай. Де там моя любимка? Мир сам себя не спасет. Машину надо сопровождать. Да ебать ту Люсю. Надо попробовать еще раз. Пробуємо так. Среди своих врага. Турель у гнома ебет. Ну ладно, я посмертно запиздил ее. О, Леха, снайпера Еще включил. один эксперимент. 002 бачу. О, контратака цієї хуйні. Ну, завіс. Я помог тобі, тільки я не хілю! Та сука, запизди. Запизди, Леха, Люха, ебаши, нахуй, ебаный. Блять, запиздив. Надо учиться на своих. Населення. А ні, Да, мене це да, да, спросило. да. Лучника взял, 2 смерти получил, выйду-ка я. Добийте цю горілу, їбану. Почти добив. Я так понял, Леха не може определитися, як девушка з платьем, яке взяти на виход. Продолжай. 005 уже, якою ціною він определяється. О, решив снайпершу взяти, проїбать ще на ній. Для разнообразия. Застыньте. Не шевелитесь. Мощно, мощно.
Я так понял, у нас игроков тут пиздец дохуя. Я бачу, Руся старається, конечно, як-небудь. Хоч що-то як-то грізатися. Але в нас Льоха уже скоро з плотним номерком буде 006 як агент. Ох, Хейдік який приписав. Ведем, ребята, ведем. Блядь, не можу запригнути. Камаха лізе, камаха. Мені треба опітечка. Хто спиздив опітечку? Берегись! Я просто жгу! Блядь. Молодец! Ты все-таки сняла. Заберись на это! А як я задействую? О, я знайшов. Там у них снайперша вдова. Так что сильно не вылазим. Ух, прилетая, конечно, мощно. Я пока на подхилке. О, опітечка. Добийте камаху. Бля. Леха снайперша охуенно. Кем ты успел один хил сделать? Ой, один килл сделать? Я? Ты? Я не знаю, мене це. Як є? Вдова, що я взламуєш? понял. А, взламы? Мені. А, Сомбра Вона тебе постійно заебала. ззаді появляється. А могли бы просто поговорить? Могли. Осталось 30 секунд. Не шевелитесь! Блядь. Я там замораживаю всех. Ого. А, у меня еще 12 киллов, я ебу. Я бы сказал, что я самый мощный, но солдат еще плюс-минус урона больше наносит. На капельку. 5 секунд, давай, ты проводьте, ребята, давайте. Мене, Провод. сука, взламали. Бля, давай. Нас... О, мы провели, фух, красавчики. Давай, проходь. Опа, сосать, ебать. Опітечка. Она снизу. Де мій робот? Нема робота, спиздили. Погоде! Фу. Там вдова наверху. Замітила. И этот лучник. Блядь, якась хуйня була. Давай, чи як є там. Ну, этот. Снайперша, блядь. Вдова, да, правильно, снайперша вдова. Иди сюда, сука, я тебя сейчас запизжу. Ага, ебать. Блять, я почти запиздил ту Сука, Сомбру. мене підараски якісь взламали. А це ж сука. Сомбра взламує. Та, чувіха, опа, ульта! На, сука! Поняла. Щоб не втикав. Вы в порядке? Ну я тут облюбувала ще одну. Я думаю, ти понял. Да мені похуй. Та й не тобі, якщо що. Застыньте! Не шевелитесь! Давайте, пока там замораживается. Да, я взломщицу снял хотя бы. В тебе ульта заражена. У Руся. мене я знаю. Попробуйте еще раз. Я Попробуй до знаю. них залететь, Так мене ж до тачки дойди и этот, перед тачкой ёбнись. Блять. хорошо. Та, блядь, тут дойти На, хотя бы. на шифте ускорюйся. Осталось 30 секунд. Да я знаю, Ты можешь летать, ты же не только ускоряйся, ты летаешь все эти. Що? Хорош. Ну похуй. Та я іпотечку. Не взорвались, ні? Підараси.
Я шибу. Пизда. Что-то солдат у нас вообще там хуйней страдает, так понял. То. Наш солдат. Глупость можно компенсировать упорством. Який наш? Ну, солдат, предпоследний, то еще. Остановит. Ой, блядь, Веду заблудила. тачку ведем, ребята. Пока есть Я секунды, заблудила. проводим тачку. Камаха снизу за. Опа. Закрили, ебанулся. закрили. Ёбаный в рот. Блядь. Я просто жгу. Пиздец. Осталась 1 минута. Нам Мир сам за минуту себя надо создал. успеть довести эту. Сука, шарик наїхав. На мене шарик наїхав. Цей шарик, блядь, піздець, таке впечатлення, що, блядь, спеціально, він чисто на мене наїжджав. І таке було. Підаре. Там Сомбра і снайперша вверху. Осталось 30. Да, Леха мощно на снайперші гра. Ошибки – часть научного процесса. Осталось 10. Блять, що тут уже жопу рвать? Ніхуя не вийде. Он ще й шарик ультанув, бомби вокруг себе накидав. Ніхуя ся у них звання, я вахую. Лучший момент матча. Який? Які? У них 3 звання пиздец мощні були. На персонажах, я думаю, пиздец, думаю, чому ви так. Опа. Вот так, Леха, надо, понял? Ну так не цікаво. Пиздец. Мамочка Кассандра, на-на-на-на-на. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ай, блядь, точно, я ж хотел свою игру создать, точно. Чуєш, ти этот, тобі завтра не на роботу? Завтра суббота. Ну, мало ли по суботах будеш робити. Если б мені завтра на роботу надо було, я б не... Сидів Я б би не тут. що, не сидів би. Да, не сидів би. О. Да, блядь. Ха! Только закончил настройку. Медленно. Це моя любима одна, а тепер із любимих мадмозелів. Да ты шо? Да. Скажи нормально, скажи. Угу. Я то як і попробував в ролі танка, думаю, все, остальные танки хуйня полна. Думаю, ебашить буду сейчас не в себя. Всегда готова учиться. Системы запущены и готовы к бою. Ніхто не хоче нічого грати. А що це за плюсик? По лікарству? Це хіллер. Медик. М. Оце плюсик в дверях.
в дверях? Це зона, в яку ти можеш зайти, і в тебе швидко почне восстанавливати здоров'я. Мгм. О, я ще так можу. Прикинь. 5, Ну це ж ракета на Єшку, я ж казав. 2, 1. Началось. Захватите объект. Руся, а в тебе обична мишка, или в тебе бокова кнопка є? Слева. А що ти маєш в виду бокова кнопка? Ну, бокова кнопка збоку, то есть. А, Ця, не. щоб типа отак пиздить. Я сейчас за твою мишку питав. А, за мою на, ну, Да-да-да. обычно. Уху! У Получив мене по обична піздаку. мишка. Можу купити, звісно, і нову, але це позже, після зарплати. Надо буде розету трохи. Раз на то пошло, тоді і клавіатуру купляй. Нахуя? Взлетаю. Я тільки к ноутбуку привикла. А, Ногтями. ти вже привикла? Да, мені вже удобно. Нам надо Ну-ка. захопити. Охуеть. Пизда. Мы убивать собираемся? Мабуть, що ні. Какие параметры изменить? Блять, вивели із строя прям моментально. Возьму ту чувиху, на яку я только начинав играть в Overwatch и ебашил. Набираю А тоді Я вже тут. начал менять. Фару возьму. Угу. Ракетницу. Блять. Вот, сука, метку поставил. Леха сквозь стены не стреляется. Вдруг. Небеса зовут. Сука, взломала. О, это ты еще и ниндзю отпиздила. То я? Да, ты. Мабуть, не знаю. Справа, вверху, отображается. Я не знаю это, я не обращаю внимания, мені або когось записати. Сам понимаешь. Так, там стріляють, значить, надо обходним. Ничего. Я думаю, до свого ніка ти привикнеш в новому аккаунті. Теперь І тоді ти разобралась. поймеш, де ти вбиваєш, а де ні. Та я всіх запизжую просто. Та пизда. Шарик покотився. Кого шарики Сука, якась відпали? хуйня з одного удара, короче, вивозить мого робота. виносимо. Може бути Аліса коп'єм кинула. Так, для цього треба пизда як постаратися. О, в них бастіон. А ні, це в нас. Бастіон ультує. Бам-бам-бам. У них хілера винесли. Маслаєм, маслаєм. В тебе ульта заражена, у Льохи теж. Я Льоха. бачу, я зайду туди в епіцентр. На їхню этот, базу на тачку, да. Кидаєш этот ульту. Кидай ульту, Льоха. Кинув. Покинув. А ти чого не на базу? Так получилось. Пиздец. Выхожу на высоту. Та пизда. Нам ще третину. За 40 секунд. Да. Даже пол. Все системы в норме. Сука, заебала со своим ебаным копьем, если она Осталось там. 30 секунд.
О, вона ще й ультує добавила. Осталось 10 секунд. Зачищаю объект. Я вам скажу так. Нам попалися їбать які мощні люди. І вони нам так наратан дали. Вже яку катку подряд. Да, ну, блядь. Лучший момент матча. Видать, мы изумительно сосем. Игра, моя игра. Она мне принадлежит, и такие... Да, блядь, ну ты не мог сохраниться, ёпта. Ти о чому? Да блядь, ебана хуйня. Да, я ж создавал. И, короче, я так понял, что каждый раз надо быстро успевать создавать и сохраниться. Ну, ти, мабуть. Здесь бой. Выберите героя. Олег! Олег! Якого Олега даваєш? Ну теж Олег написано. В смислі? Ну типа Алекс, ну Олег. Я понял, Леха, загружайся дальше. Весьма польщен, но не уверен, что смогу смириться с... Как бы это назвать? Сундучок. Бесчеловечность. В сундучке є сокровище. А, все варианты подходят. Кажу сразу, у мене хілер такий, що я можу вас витягувати із самого такого прям... Короче, ладно, я просто можу витягувати для себе. Если вы в пределах моей зоны видимости. Вот так, например. Сука, мене оглушила. Оглушать може Аня, походу. А ну, хто там у них? Ебать, я вахую. Я не знаю. У них 3 хиллера и танки и дамагер, блядь. Шанс начать с чистого листа. Сюда! Я уже иду! На крыльях ветра! На крыльях ветра. Ха-ха. Немного заботы и порядок. Хф. Их куда больше! Не, ну я шо, ебать? Хиллер, ебать. Я ж хиллер, а не танк. Пиздец. Привикай. Готов попробовать еще раз. На волне. Туда. А ну давай спробуємо моїм любимим обичним персонажем. Восхитительно. А пизда. Ого! Надеюсь, мы помиримся. Сила в единстве. Олег, сюда. Ух ты ж, бля. Ах ти сука. Не успел тебя захилить. Ах ты ж курва. Не стоило лезть на рожон. Меня не удержать. Сука, ёбана со своим копьем. Алиса її звати. Я рад помочь. Я не знаю, щось жирне і щось кидає копьем. Поражение в первом раунде.
хватит. Кройте дверь. Тут нічого нема. Надеюсь, Смотрите. однажды я смогу отплатить им за добро. Пора спасать мир? Я в игре! Костик робот. Буду Уже не. править везде, где захочу. 4, 3, 2, 1. Второй раунд. Захватите объект. Так, ребята, я не пойму, что происходит, блядь. Що? Танкуем, ебать. Вон там! А ну поживей, разявы! Да блять! Ой, Що ой? Що ой? Не сойдет. да то, что я в общаге, блять. І ти ореш. Да. Я ору. Сука. Типа вичислив. Ну, це починає підбільшуватися ж ця гра. А як снайперша виглядить? Вдова, Хотя нет, там справа вверху. Хотя нет, думаю, сейчас лучше танка взять. А я ж тоже на танке. И то не дают продыхнуть. Да, сука, иди нахуй, мурла. Мойра крыса, блядь. Заебуя, пиздец. Тупо сидить за углом и хуяр, отсасывая мощно, блядь. Что аж издыхаем. Лучший момент. Да иди нахуй, блядь. Ебашимся друг против друга. Наебашились. Выдвигаемся в Параисо. О, ты шо, ты шо. Выбор очевиден.
Такая юная, а уже сражаешься. Надеюсь, не забываешь уделять время себе? Пытаюсь, но у меня всегда столько дел. Вечное оправдание. 5, 4, 3, 2, 1. Атака началась. Захватите объект А. Так не выдвигается! Ох ты ж, сука! А то поглевк ебет. Становится интересно. М. Ух ты ж, сука! Блять. Я снова в деле. Ну, потечок нема. Сосать, ебать. Вот теперь во мне А, От меня никто не скроется. Блядь, я уже спать хочу. Ну что, завтра выходной. тебе надо было еще игрушку настроить. Стимулятор активен. Десь тут іпотечка була. Сука, це реально какая сука. Прямо в ловушку. Да блять. А там далеко? Осталась 1 минута. Это сука. Страсти накаляются. Не стой столбом! Их больше, чем нас. Осторожней. нельзя же прятаться вечно. Кажешь, як вони будуть в кучі. Тут лишь бы самому выжить. Кучу. Не превратиться. Сука вбив. Ты смеешь трогать мою собственность? А! Пиздец, он зажимает мощно. Осталось 10. Наш ультуя. От меня никто не скроется. Поражение. Под конец уебал. Лучший момент матча. Эш. Красивый скинчик, конечно.
Я, наверное, уже нагулявся. Ты бай? Да. Ты все? Да, я все. А Михайловна? Ще тут. О-хо-хо-хо. Ще поки тут, ще гуляю. А ти що, вже спать собрався? чи що? Я? Шутишь? Та ні. Нет, конечно. Я ще пару каточок сыграю. Я так понял, каждый раз надо новую карту, эту, блядь, создавать. Мабуть. Та ми вчора до скільки не спали, і сьогодні щас. Не, ну сегодня я могу позволить. Вы прибываете. Всегда готовы учиться. Движение вверх. Бомба на цель. Да пиздец, хуяры. Я снова на связи. И тишина, все посъебывали. Ні, Или ще кто-то ні. Та, бродит. блядь, Поднимаюсь. Идеальный результат. Ладно, да, спокійної ночі всім. Давай, удачки. За ігру. спокійної Тобі ночі. теж. Щасливо граємо. Завтра Антон. я буду овер в днем буду. Это я понял. Ну, вдруг що побачимо. Набираю высоту. Окей. Давай, удачки. Ядро системы стабилизировано. Бомба на враге. Тупогляк, наверное, стоит на месте. Общаюсь на поле. Або йому не дають. Тупогляк, мабуть, стоїть на місці і не може пойти їбашить. Потеряно. Гуляється. З пісюном. Конечно. Ти ж не бачив, який там. Хто ти це сказав? Я тобі кажу. Вы вышли. Думай так далі. Ой, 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 ой. Сразу така ой-ой-ой-ой. Выбираете на познание. Та я потягую. Защемить. Готовьтесь атаковать. Старость не радость, да? Ла-ла-ла. Бля. Ну, хто там що візьме? Давай вже. Прощайся. Ладно, оце остання катка. Рубить, да? Рубить. Я і так, блін, як панда хожу. Ну, панді завтра хоча б От дома нашого будь. портить красиві ці ступеньки. Що? Ну, панді хоча б завтра дома будь. Ну да. Хтось спис, блядь, хтось іспортив красиві ступеньки. Или это были эмоции? Рядом со мной не соскучишься. А, оце дверка, да? Рядом со мной не соскучишься. Суперспособность заряжается. Чё как? Бля, один персонаж вентиляцію, сука, чисто. Спробує свою ружку, таке впечатление, будто, блядь, вентиляцію чисто. М. Один. Атака началась. Обнаружен противник. Доставьте груз. Ну, там, опля. Еще немного, и мы будем богаты. Опля. Сюда! Там вверху може, да.
Блядь, не туди побіг. Поїбав вона ви. Вони вертають нашу точку. Блядь, ноут зависає. В смислі? У Андрюхи? Да. Блядь, перезарядка не вийде. АПСД. Ну так понял, у нас паті така, що пиздець, ми хуя ти йдемо отсюда. Що? Ми хуя ти йдемо отсюда вообще, я так бачу. Машиною? Угу. Пиздец. Еще раз. Я скажу, когда мне хватит. Хопля. Хопля. Все еще жив. Хоть первый раз ульту успел заюзать. Ну, ты не забывай, что в тебе есть еще и щит. Или ты юзаешь цей момент. Я не знаю, як його активувати. А права кнопка. Да? Серйозно? Да. Зажимать А що только таран треба. не От. Я ти можу стрім показати, де я казався. Оце типа як у мене як прицелка. Воно. Та ні. А, да, да. Ну, типа, там воно ограниченное время, а щит действует. Все, я поняла. Опа, ульта лучника. Ты еще и прожила, нихуя себе. Интересное. Неловко вышло. Обожаю. Бля. Ебашь, ебашь, ебашь. Оглушили тебе. О! Погнали, ебать. Нихуя, да? Що? Цепанула вроде бы. Кого? У нас 4 минуты и дальше. Ну ты цепанула этим. Он той? Да. Я не обратила внимания, честно. Клацала кнопочку. Это случайность, я. Где там кнопка?
Попробуем повторить. На. Ти, сука. Ну, я скажу, що цей танк на любителя. Повысим ставки. Така моя оцінка. Ти про мій? Я про свого танка. Ага. Твій танк вообще. Муа. Пушка, бомба, нереалка. Да, соска нереалка. Да, блядь, ебашьте, пацаны, вообще. Наши потери будут огромными. Неплохо. Очень неплохо. Осталась одна минута. Ты можешь быстрее на место добираться, аж через shift. Да я же... Так, вот же времени. Опа. Опа. Shift же временний. Ну это да, но все равно. Ну, 3 секунди. Ну, наконец-то что-то интересное. А вот и я. Осталось 30 секунд. Хватит дурачиться. Двигай. А шо вам нахуй? Осталось 10 секунд. Еще раз. Я скажу, когда... Вже і намагатися щось вообще сенсу нема. Лучший момент. Вдавай їхня. Ну, звісно. О, хорош. Ну, як я розумію, ти йдеш баньки. Давай ще одну катку. Там 20 минут ще закачуватися буде, якщо що. Ну, ще одну-дві катки, якраз закачається. Це зараз розмінка, це не катка. Опачки. Мир возвращается к тем, кто к нему стремится. А вдова де? З правої сторони, да? Що? Вдова. А по центру, в центральній вкладці справа зверху. Там такі синєволоса. Бачу телепорт. О, нашла. Там рядом з нею. Якраз Вона на видно. патрулі снайпера, да? Да, це вона і є. Ну я шукала її, думаю, блядь, де вона ділась. І що ми оце розмінки робимо? Так лучше. Опа, тут от 4 приєднались. М? На розмінки розминаємося. І по ком стрілять? Ну, це считай обычная карта, только Так, разминка. Ух ти, я так можу робити, не поняться. На левой щи, да, ты можешь притягиваться. Правой кнопкой мыши ты вызываешь прицел.
Та бачу. Левой ты просто можешь стрелять, або зажимаючи правий і стріляти. Ой, зажимаючи левий стріляти. А, це вже начата катка. Видно, люди тащать піздець, що ж. Ага, я понял. Кошка готова. Гоняк рвется. Вони пройобують. У меня бомб на всех хватит! Нас до них типа закинуло. Да. На Бува, помощь. бува таке часто, що з цієї катки виходять і ну, сюди ж треба когось вертати. І заходимо такі, як ми зараз зайшли. Тупо глеки. Да. Та йди нахуй, курва. Ну, чуєш, ми зайшли хоча б по киллу сделали. Я так понял, тут сейчас катку кому-то отдали просто поиграть. Бо я так понял, вся тіма съебалася і прийшла друга тіма. А, в них вдова бачить нас. Нет, тупоглек, конечно, ты не быкуй. В смысле? А то такая снайперша на дальних дистанциях работать должна. Я знаю. Бачу. Пришла. Давай рашить. Я шибу. Блять, де вони, сука, стріляють? Блять, поймала, сучка. Блять, мене вишибили з першого удара. Командное убийство. Охуенно. Бей, свой Опять чувак у нас люблю. Це чисто проигрышная катка. Тут жопу рвать вообще не вариант. Тут, блять, вообще пиздец, если честно. Та так, хоча б для розвлікона. Ну це да. Их больше, чем нас. Не давайте слабину. Обнаружена турель. Ах ти сука. Обезврежена. Ай, блядь. Вот сука. Блять, у наших двух ульти есть, но вони Учусь на своих ошибках. не юзають. От моего взгляда. Обнаружена турель. Там турелька есть. Да я в ахуе вообще. Это все нахуй. Добрый вечер называется. Я диспетчер, да? Ну что, 20 минут прошло? Ти байк їбуть. Тут, мабуть, даже 2-3 минути пройшло. Давай зробимо паузу, я їсти хочу. Лучший момент матча. Паузу или ты заканчиваешь? Паузу, я жрать хочу. Я з тобою тут буду пиздіть і жрать. А, добро. У мене просто руки будуть зайняті, я не зможу грати. А, хорошо, хорошо. Смачного. Вы прибываете в Париж.
Благодарю, до смачного не могла відповідати, ходила за хапкою. А, все-таки почула. Да. Вы вышли вперед. Смачного, а що ти хаваєш? Сало доїдаю жарене. Єбать. А так так хрумтить, будто би не сало. Или то ти їх як хрюшка. Сало. Воно просто сушене. Я його їм з томатною пастою. А, єбать, чуваки, ви чо? Да воно копчене. Якщо б це було обичне, то воно було б з уксусом. Вы прибываете в Канадс. 3, Понял. 2, 1. Костик вийшов із гри, да? Да, я сейчас играю в этот... В аркаду. Не, я имею в виду, Костик покинул чат после услышанного. Ага. О, нихуя себе режимчик. Вы вышли вперед. Лидерство потеряно. Угу, я понял. Тут на обгон пошла игрушка. Блять, прикольно. Динамит пошел. А, блять. Не матюкайся, не виростеш. А мені і не треба, і так он. Розміриться чітко. Противнику осталось 15 А, убийств. блять. Блин, недавно мелькала новость про автокресло, типа увеличили рост дитини, да, 1,5 Автокресло? метра. Я не из тех, кто М? сдается. Автокресло? То есть... Угу. Щоб дітей возити, дитяче кресло, я мала в виду. А. Увеличили рост дитини до 1,5 метра. І я вспомнила свою сусідку з коледжу, в якої рост 1,50 м якраз. Це прикинь, їй треба буде постійно паспорт показувати. О, Бей с воздуха. М? это... О, Мир возвращается к тем, а! Такі звуки, будто тебе гвалтують. наконец-то достойно. А чё будто бы? Знаєш, гвалтують все-таки. Да блять. Важко, важко. Осталось 10 убийств. 10 убийств. Це, знаєш, як гонка вор... Хотя... Блять, ти сучка яка. Типа режим там, де каждый сам за себе, но в тебе персонажи с каждым убийством меняются. Ну, то есть повышаются. Ти мені щось? Да. Я просто тарелку отмусила, я наїлась. Давай далі. Дальше пропуск. Дальше карту. А. Бля, я тут сейчас доиграю. У нас тут еще 7 килов надо. Хорошо. Мое время Хорошо. еще не пришло.
Там у мене Overwatch почти скачався, теж 10 хвилинок осталось. А пизда. Ха-ха-ха! Отлетел. Блядь, конечно, на цьому Ханза нихуя. У мене не вийде. О! О! Ахаха! Аха! І звуки, будто ти там оргазм ловиш. Да, бля! Ахаха! Иди сюда, сука! Бля, ладно. Убийство до победы противника. Я просто долго на одном персе ебашу, а потом таки оп, наконец-то убил, блядь, думаю, о, де це треба. Противнику осталось О, да. Да, блядь. Да. Ще 3 убийства и бой закончен. Компенсировать упорство. Противнику осталось 2 убийства. Да пиздец. Одно убийство и конец игры. Нельзя сдаваться. У нас Сейчас всё по-любому. Вот сейчас закончит. Сейчас. Уже заканчивает. А, давай сюда, сука, нахуй! Сосать. Хоп-хоп-хоп. А! А які будуть з самого начала відкриті персонажі? Побачиш. Хорошо. Я можу даже сьогодні з тобою запустити. Ну, побачимо, хай скачається, я просто не знаю, чи видержу. Я хочу ще одну катку і, мабуть, баїти. Хай якраз Надо вона хоча б настроїти її. Ну, от скачається, ти настроїш, а потім спати. Так я ж. Ні, це ж ігри через Анідеск не так, ти просто буде. Так, М. Ну, тоді завтра настроїш. диви яка. Та ладно, побачимо. Тут осталося 7 минут. Ну, та ти що, конечно, всіх персонажів. М? Мы с тобой разговариваем уже почти 4 часа, если что. У мене стрім ось зараз буде 4 часа. Ровно. Так що навряд чи, щоб ми 4 часа базарили. Я ж кажу, почти 3 часа 36 хвилинок. 37. Более реальна цифра. Я ще був, блядь, що за Десь роздвоєння? перестрілка. Нахуй. Десь перестрілка, а я там не участвую. А тут, Де блядь, перестрілка? собралися одні оці, блядь, із мультика, нахуй. Ай, сука, підарас. Только я чую, десь пиздецы происходят. Я нашла, де ці пиздеці происходять. Да, блядь, только одних недобытых и собираю, блядь. О, наконец-то, блядь. Ти мене? Ні, не ти мене. Якийсь Міша. Ви, бля, лучки. Блядь, хотел ультануть только что. А что проебался? я...
Запахло весной. М. І що ми ждемо? А хуй его знает. Должно было только что в бой пустить вообще-то. Ну, вообще, да. Такая бува. Матч найден. Вы прибываете в Нумбани. Приготовьтесь к обороне. Выберите героя. Слухай, Барсі. Бей с воздуха! Готов немного поразбойничать. Я многому научилась. Це типа ми не даємо їм забрати машину, правильно ж? Угу. Как дочка Анны Амари могла связаться с наемниками вроде Хеликс? О, в отличие от тебя? Пять. Но мы можем им со самого спавна не давать Вперед. продыху. Поэтому погнали. Защищайте объект. Этот номер не Фу, отлетай, дядя, нахуй. Дядя, ты знаешь, что такое хил, блядь? не доведу. О, даблкил, блядь. Я не привыкла прятаться. Вони захоплюють. О, хорош. Цю горілу, блядь, надо виносить. Хорош. Набираю высоту. Ебать! Наш солдат ебет, это я скажу. Да бла-бла-бла-бла-бла! Ха-ха! Фу, еле втик. И там это, не бессмертно, если что. Так, поаккуратней. А, понятно, то погляк уже слился. Все системы в норме. Оу. Оу, бай. Это сработано. Сосать, ебать. Отбрасывание. Залетаю. Вроде бы ты до сих пор жива, но что-то в тебе один килл. Спасибо. Так, хоп, хоп. Приветствую. Ай, блядь! Эмоция! Бля, протупил. Подумаешь. О, хорош. Чувачок у нас упор. Дядя!
Ба у нас этот солдат нахуярил 19 кило уже. А, Учусь на своих ошибках. Снайпер, не высовывайтесь! Герои не умирают. Занимаю позицию в воздухе. Руся отпала от дискорда. Здравствуй. Здравствуйте. Осталась 1 минута. Я походу и тень этот полчаса. А, не, вона за телефоном несла. У Андрея просто виключився этот. Дискорд. Да, в нього включився ночний режим. А я розмовляю з тобою, чую, ти мені не відповідаєш. А я тут сам с собой разговариваю, получается. Ну і я сама з собою. Но дело сделано. Осталось 30. Говорю, что вроде бы этот, вроде бы живешь, а только 1 килл был. Этот, я хотіла в тебе спросити, потім поняла, що не этот. Чого вони з свого доміка не вилазять? Потому что мы им не даем просто. Осталось 10 секунд. Таких можна в доміку вбити? Ни шагу. Да, ну, есть карти, на яких, коли вони в доміку, можна не задіть, а є карти, на яких можна і виїбати. Ага. Хе-хе. Лучший момент. У нас солдат просто лучший. Реально, він наїбурив там більше 20 кіло. Він теж до танкова? Чи ні? А? Цей солдат. Цей солдат, він до кого відноситься? А, да, не до танка, а до дамагеров. Слева внизу по центральной площадке. Мгм. Він дамагер. Поняв. У мене пішла провірка, воно, мабуть, скачалось вже. А в мене этот запрос. Повтор. Да? Да, сейчас кину. Скажу, коли уведомлення висвітиться. Ага. Ага, бачу. Все, тичай. Угу. 13 минут проверки. І тоді можна буде зайти этот. Угу. Понастраивать. Ти якщо їбурим. Так, не це. А оце. Це. Це. І оце. Ні, реально, коли це ще було таке, щоб Андрій спав, а я задротила сиділа. Це да. О, опять учебний полігон? Да. Орудие активно. Кошка готова. Коня рвет Так, а як? А, то лев... Ну правильно, правой кнопкой мыши раз... Оп. Разгоняешься. Ой, я так умею, да, что робити зламую? Оп, оп. Я Разгоняешься. вмію на... И левый контрол удар. Ні, права кнопка миші, і якась хуйня, дивись. Отак от. Це взлом. Тоже взлом? Да.
Це перший злом. Расчет траектории. Я і не знала. Я все думала, що то за хуйня безполезна. Боевые протоколы 3. Це був перший злом. Вы прибываете в Нумбане. Блядь, хтось тут. Уже це сейчас проебана катка. А нет, ніхуя ще й поки не проебана. У нас хвилина є. Це може і проебана. Осталась одна. Мене в сон відправили. Це як? Це хто? Це Аня, хілерша їхня, кидає сон. Вперед, покажи им. Мгм. Возвращаюсь. У меня бомб на всех хватит! Это проеб. Блядь, ну от подвисав. Осталось 30. Осталось 10 секунд. Ай, блядь. Дополнительное время. Бля, да за це до время ніхуя не поміняється. Якщо вони до сих пор ніхуя не рушили. Поражение. 4 минути осталось. А ми можемо просто один на один поїбашитися. Давай. Поки 4 минути буде йти. Ага. Все, Давай. краще создам. Настройки режимы. Отключить, отключить. Отключить. А оце в Overwatch ви іконки самі ставите, чи вони самі создаються? Іконки получаються, і ті, які ми получаємо, ми можемо ставити. А. Поняла. Прикольно. Даже дві. Смены героев включить. Мы успеем, там минута осталась. А там ще буде чехлиться. Ой, Вы прибываете в Дорадо. Ким хочеш, тим і гуляєш. Пусть. Моя цель — опустошать. Тайный аромат. Та блять. Це
Ща. Наконец-то трудности. Де ти там шаришся? Чо ти? Приветики, чмок, приветики, чмок, приветики, чмок. Поки. А, вот ты где. А твій щит не безконечний, якщо що. Я Превосходно. Я пытаюсь понять, что тут ешь, короче. Какая Подожди, дай розібратися. О, в мене загрузилось воно. Чуєш? Да, чую. Тільки, блять, альта в мене не аля. Текс. Костик бігає. дымный аромат яда. Ти тупо одного яда що, ні? здохла, да. Ага. Я просто бачила, ти там щось на стімі нажав. Запустив. Пыталась. І довго воно буде запускатися. Хуй його знає, це перший запуск. Я чувствую. Привет, моя букашка. Прекрасная смерть. Єбать, це у кого? У тебе? Блять, хочу змінити персонажа. Коли він не міняється. Ладно, потопали. Костика сейчас Затикала. А міняти же ж на ашку можна. Та у мене Ашка не нажималася. Хотіла поміняти, але мене щось вибрало. Не успіла. Ладно. У меня бомб на всех хватит! Бля. Вот, нажимаю, воно не меня. Аш англійську. Да. Та ні, должно. М? Должно, вроде би. У мене не, то не хочу. Целится для слабаков. Блять. Должна гаска сработать. Попробуй Ты рядом. только клади. заработала. А, заработала, на що ти там Она тупишь? тільки заработала, но не успела поменять. А, так ти про... А. Мой дружок! От чим хуйовий Блять, тільки красавчик. нажимаю. Тільки нажимаю, вона, блять, мене в игру закидає. Хіба. А ну попробуй мене убить, сейчас посмотрим. Давай, де ти? Блять, яке падло мене вбило. А це ж в мене бомбочки, коли я здихаю. Дивися, от Ага. поки ти пробіл не нажимаєш, возрождення йде 5 секунд. Ага. Як... Ні, може даже 10. Меня ждет! І за це Ну, время мене можна вернуло. успіть поміняти. Ні. Ну и бросок! Сука. О, все. Змінився. Бач. Може пробіл нажимається автоматом. Мабуть, снайперша вибрала. Чужествую я. А ні. Свою любимку. Смерть
Аж ти, сука. А це була ульта. Блять, якщо ти її взяла, це пізда. Кого? Це вже виживання пошло. Якщо оцей персонаж, то що? А ти ж Сомбру взяла, та яка під інвіз падає. Та що этот зламує. Ну да, вона ж в неї автоматом невидимость включається. Так ти бігаєш, Я- тебе не видно вообще. А, серйозно? Я думала, що То, це... в том-то і її фішка, вона вначалі ото рукою махає і ускоряється. Типа, це вона в інвіз. Фу, блять, єлі вижив. Пиздець. Це як это, чужой против хищника, блять. Де? Пойду хотя бы аптечку залезаю. Ах, ловушка, блять, ха-ха. Хочем им пятки. Так зачем мне этот детонатор? Лети, мой дружок! Заникай десь, або бігай шукай. Я знаю, що там ловушка. Блять. Хотів один провести. Подержи-ка это. Ожидание! Ожидание! Ух ти, цю дірку я ще не бачив. Подлечился? Я худілку. Дірку. А. Где же ты? Куда ты спрятался? А ну, попробуй убей меня, ага. Убей меня, а? Ой, нахуй. Я чую тебе рядом. Я хочу нажать на кнопку. Есть отрыв! Ха, найти мене не може. Сука, по-другому значить не відкриває. Напугала. Пропаганда слушает. Все, мы квиты. А? Все, мы квиты. Та я этот, бачу якусь ошибку вибила этого. А. Тряхнем стариной, дружище!
Ну, що ми, блядь. Так, що там? А сейчас смотрим. Угу. О, блядь! О, Я улетел просто в никуда. що, поки запускається ти этот? Конечно. Лазерная точка! Там вибило. Вот как я это делаю. Я играла в Лодж, первый цепная запись, Battle.net. А, все нормально. А, открыть браузер. Сейчас надо было еще учетную запись вроде бы создать. Там браузер должен открыться сейчас. Угу. Ну, моя пока это не отображается. Ладно. Хотя да, хули не Мене теж отображается. поки нічого не відкрилося. Ну, на сейчас я там кликнул, хай думаю. У мене Steam відкривається там. Может, я просто браузер открываю вкладку Steam. Може. Серьезно, короче, хай чехуется. То ти там ловушки розставляєш чи що? Ага. Я чую ржач твого персонажа. Серьезно? Де? Я вернулась. В моем мире нет тайн. Що, персонажа міняєш? Будеш? Теперь никуда не денешься. А, все, почула, кажется, твого персонажа. Просто у мене надпись ожидання ігроків. Опа. О, напугала. Что, глючишь? У Вот тебя тебе было як уязвимость? работает яд. Ну вот, теперь гораздо лучше. Угу. Мне пора. Экстраняться. Ось воно там. А що за шарик хочу попинати? Я хочу шарик попинати. Ой, шарик употівся. ¿Qué onda? Пиздец. Ти де пропала? Що? Ти диви яка. Я шарик пинаю, м'ячик. Я почти тебе взломав. Ага. Я вернусь. А як там я? Shift. Ну давай, Ши- попробуй на мені. Не стріляй. Не Shift, стріляю. shift. Экстраняться. Бачиш? А тепер Не... Ах ти падло. Мне пора. надо було ж показати, як працює ця тема. Це ж все-таки твій любимий персонаж став. Mucho Вот mejor. іменно. Ну, взлом правою кнопкою. Ну це я в курсі. Бывай.
Костик аптечку спиздив. А, я понял, де ти є. Я кулак... А, ні, це я все-таки добив тебе. А я вже кулаком починав бити. Другое дело. А ну попробуй без вистрілів забити мене кулаками. Там на вешку в тебе воно вроді би. Ви та, що як вольт, Да, да, об'єм, да. та, блядь, тебе ще знайти надо. Давай я стану возле входа, де я капкан ставив на красавчики. Я ж не пам'ятаю, де ти став. Этот. Центр карти, Це там, де напротив пам'ятник? статуї, да. Ну, бачу, ловушка стоїть. Чи, а, ні, то гітара. Нема ніяких ловушек, алло. Я стою там, де капкан стояв, красавчик, що ти скажеш. О, я тебе бачу. А ну, зламать, Ну, йди. попробуй. А на лету Як? зламать. Правою кнопкою миші. Блядь. Правою кнопкою миші, давай, взламуй. Не взламується. Не успіваєш поймати мене, да? Там опять вискочило. Вот, Чуєш, там опять вискочило. ну, відкрився браузер, чи як? Ні, для его руч требуется учетная запись, ты тут. А, открий браузер, ну, нажми кнопку, хай відкривається браузер. Chrome. Подожди. Короче, хай окошко открывает. Ну, ось, блядь. Battle.net, трейдинг код, проведите, короче, хай чехлиться. Просто в мене отображение, воно покадрово показує, поэтому я особо не можу решить цей вопрос. Це вже треба отталкуватися від того, що в тебе показує, тому що в мене FPS, ну... А десь тут шариться, десь тут шариться. Бля, серце прихватує. Реально или так, просто к фразе? А ні, реально. Ты дебесь так. М? Скажу тебе. О, опять. Вот, нажми открыть браузер. Або отсканируй QR-код. В тебе є ж на телефоні, щоб отсканувати? QR-код. Да, в мене на телефоні, наприклад, нема. Ну давай камеру попробую навести. Ну в тебе ж є на камері то отсканувати QR-код? А, так, минуту дивлюсь. Да, есть. Ну давай їбаш, в мене просто такого нема. Того я якось по-другому Вроді там я. вирішав цей вопрос. Чи ні? Стой, да. Есть якась хуйня, короче. Google объектив называется. Тут переводчик, текст, поиск, домашние задания, покупки, места. Не, не то. Блядь, я не помню, где воно в мене чи нема, должно бути. Ой, я знаю, де воно. Я вернусь. Обично, знаєш, як телефони отак от наводиш, вони... Я читаю. Да, знаю. Ну в мене Да, такої да. теми нема, того я і спитав. Система взломана. У мене, походу, я не знаю, може теж нема. А, ні, не то. Вблизи ты Я симпатичнее. знаю. У мене раніше на другому телефоні приложуха стояла, яка QR-код зчитує. А на Напугала. цьому нема ще? Ще ні. Или не нужно було? А стой, вспомнила. Десь у мене якась хуйня була. Ща. Пошукаю минуту. Что на рабочем телефоне была та хуйня? Ну мені ще откуда знати. А, дивлюсь. Скоріше, що на рабочем, блядь, було. Як проводник заходить. А тут в проводнике нема такої херні? Там просто була автоячейка. Мне пора. А, там Поняв? де QR-код Де показує. проводник. Да, десь я Ні. бачив подобне. Но в мене такого точно не було. Ну... У мене з робочим телефони схожі, воно должно бути таке. Ну, чогось я не знайду.
Проще скачать, сейчас оно быстро скачается. QR штрих-кодов. Открою. Ну, можешь сейчас выделать эту ссылку и скопировать ее. Давай. Сейчас этот QR-код буду сканировать. А, ты уже так? Да. Да. Давай, якось Пока нічого, це... правда, не слажується. Сложи, пожалуйста, мені. В смислі сложи. Браузер. Щоб я побачила оте окно. А хрестик нажми і все. У мене поки що На это? на хрестик тут, то що відкривається окошко. Не хоче. Ну от, в тому-то і піздець. Блядь, а як там через таб воно щелкається? Shift-Tab, це ти мала на увазі. А, да. Блядь, shift таб. О, Бля. А, Alt-Tab, Alt-Tab. Alt таб. То О, да. Блядь. це ж воно вместе там. Я поняла, ладно, ждем. Блядь, тапочок крепить. Зробимо по-другому. М? Зробимо по-другому. А, ладно, повиси, пока я в туалет пойду. Давай, давай. Я вернулась. Теперь никуда не денешься. Мы еще сражаемся? Бывай. Найду брешь. Extrañaste? Еще увидимся. Мне пора.
Все, я вернулась, сканирую. Ну, Угу. так. Ага, открыть. Бывай. У мене тут було. Я верну. Удачи и смерти. Продолжить. Ага. Электронную почту свою, да? Угу. То саме, як у Зарегистрировать. предфірмі. Ну, зарегистрироваться в учетной записи в Battle.net бесплатно. Угу. Дата рождения. Ти ж. Ага, ти в телефоні це Ага, делаєш. тут ще, кроме електронної почти, ще запрашують Що? номер телефона. Єбаш. Вводить? Основний тільки. Який ти точно не викинеш потім. Ага, учетная запись с таким номером телефона уже существует. Ну попробуй з другим, значить. Писец. Прикинь, Не вахуй. я тоже. Адресом электронной почты существует. Попробуйте авторизоваться. Ба! Хорошо, знаешь что? А ну щас. Давай попробую авторизоваться. Погоди. Ну, Сейчас открыть браузер. Должно окошко высветиться. В том окошке скопируй ссылку. Если высветилось. Як откроется окошко, там буде адресна строка зверху. В ній виділи все. хтось якийсь придурок в час ночі робить заказ на сайті. Почем ти це поняла? Уведомлення пройшло. Уведомление пришло. Подключением обратно. М? Скажу, подключением обратно, просто ты кудись исчез. Та я тут, а? Не, у мене на телефоні, я имею в виду, ти исчез. Вроде, знаешь, звонок продолжается, но чогось у мене окно сложилось и помолчал. Хз. Ждем. О, слухай. На Андрюхином сейчас компе этот пуск нажми на клаве и открой Steam. Пуск Windows имеешь в виду? Да. Угу, открыла. Там, де його нікнейм в Steam справа. Угу. Наведи на нього і нажми друзі. Мой профіль бачу, об аккаунті, кошельок. Не, не прям справа вверху, а по центру почти. Там нік його вроде би должен бути. Не, не бачу. Хорошо, дивися, там бібліотека От є написана. друзья і чат, бачу. Не. Именно в самом окошке Стима. Библиотека, общество,
Есть такі вкладки? Магазин, библиотека, сообщество. І нік рядом И должен бути. хорошо пошла. Оце воно. Наводиш на це і там друзья должно бути. Кликаешь. Ага, бачу. Вот. Тут Мгм. есть слева, типа, добавить друзей. Угу. Вот. И туда, в строку введіть код друга, вводиш Мгм. той код, який ти в Дискорді. Сейчас я тобі відправлю в телегу. Бо це олені. Що так довго грузить окошко Стіма, чи що в тебе на ноуті? Да. Піздануться. Хорошо пошла, да уж, конечно. А ти що думала? Вводиш у нього в ту строку цей код. Угу. Так. Угу. Отправить приглашение, да? Да. Угу. Ну а тут я вже знову то сам прийму його. Угу. Це його аккаунт, типа. А там мало ли будете гамати вместе. Віж? Як тобі його угодно обозвати? Хай пока буде хорошо пошла. Так що поки ніяк не будемо. Интересно, я сюда директив скидал, чи не? Не знаю. Сейчас посмотрим. Ты слишком много требуешь от моего ноутбука. Он не справляется. Пиздец. Помянем. А, не, кидал. Що це за архіви? Це для ігри этот DirectX. Ага. Так а що там окно браузера відкрилось? Хуй его знаю, сейчас DirectX поставлю хотя бы. Перезапущусь. В этому. В Overwatch. Будь здоров. Благодарю. Тысячу лет тому спустя. Блядь. Хоть по новой перезапустить. Угу. Сейчас установку этого элемента завершу. Mauga light up the arena in a limited time trial. Літр молока, яке не було. Так, ну що на цьому, любі друзі? Стрімчик буде завершено, тому що далі буде нецікаве налаштування ля-ля та поля. Тому дякую за увагу, на все добре. А щоб не пропустити наступні стріми, натисніть на сердечко, тобто слідкувати за повідомленнями. На все добре.